Тикс. Всім вітаночки. Паркан вітаю. Вітаночки Фоксі. Нікому вітаночки. Почитав. Це пісня, я так розумію, була. Так. Зараз. First You. Музика змінюється. Гульнявого. Ну, з гульні. Так, зараз. Так. Все. Я світаночки. Дякую за бітік, дякую за підтримку, мені приємно. Так. Я сплю. Так, а почуханка була? Певно була. Текст, що я хотів. Лера, ось як би мені ОБС, то бачить видалене повідомлення. Я сьогодні знайшов скрипт, який буде видаляти якраз таки слово сосейские. Довольно зручно можна буде додавати просто текстофайлик, який у мене відчинений. По-доброму мені бачить, що він там повидавляє. Ну ладно, это уже потім. Так, delete messages, brief. Ой, мне треба переклад. Click to reveal deleted message text. Detailed shows the content of deleted message. Action taken. Подається, знайшов на ладу. Пісню. Ну, давай, зараз просто мені прийдеться браузер запустити. Так. Quest. Ще. О, бачу. Вітаночки, Олексій. Все, я знайшов наладу, як бачити видалене повідомлення. Божухне, нарешті. Після году стримінгу я знайшов видалену наладу в ОБС. Хе-хе-хе. Hello. Так, зараз. Show on stream. Так, ну я буду чуть музику з гульні. Ви будете чуть музику. Ну вам же ж наоборот чолові у такому випадку. Ну, у любым випадку, не усі ж мені слово там і кайо. Які-небудь заборонки там і щось таке, це треба додавати. До речі, ні, все ж таки про це буде, бо це саме будеш буде видаляти повідомлення, а у нас же ж перше повідомлення по видаленню, а потім бан. Ну, менавіта для залетних. А бот гэта не разумее, таму ось. Гэта не шыі, гэта самы. Просто скрыптик, які знайшоў. Так, Фоксик, дык яшчэ учора 599 было. Між іншым, сёння увечары я паглядзеў 598 было, а потым хтосьці па-за стрымам яшчэ падфалыўся. Ну, з шыі. І можа быць вельмі прымацавана ўсё. Ён не можа сам сабе пабалі. Ну,
Бот не можа, на жаль, на самого сабе стрыгерыцца, бо ён пад маім уліковым запісам працуе. Я не магу свае паведамленні выдаляць. Насамрэч, я бы мог нейкі кастомнага бота зрабіць, але справа ў тым, што на некаторыя функцыі мне патрэбны, каб ён працаваў пад маім уліковым запісам. Ага. Гэта з відэа, якое ты скідаў? Я вось проста не расчуў ні халеры на тым відэа, бо я з тэлефону глядзеў. Дзякую за мову. Так. Яшчэ сёння я ботаў мала. Мала не бывае. Ужо казаў. Яшчэ я сёння прамацаваў некаторыя алёрты, ну як прамацаваў, крыху больш, як гэта сказаць, аўтэнтычнасці не. Ну, карацей, каб было падобнае, нібыццам бы я знікаю і з'яўляюся ў іншым выглядзе. Вось па прыкладу кацячы шок. Що? Так. Ну, во. Галоўны триггер быў якраз такі, каб катачак знік і вярнуўся з ножом. Вось трэба было ўчора так зрабіць, я вось не дадумаўся. Так, і атрымліваецца, вось гэта яшчэ алёрт такі. А шо? Не тая каманда? Що за має? Ну, на жаль, у мяне можа быць толькі адзін транзішн. Ой, То бок я заўсёды буду Які жах? хавацца ў правы Який бок. жах? А що, не жах? жах, я ж кажу, який жах. Но стаі, бярэ нож і пайшоў. Так, і атрымліваецца абыходзіць фатэлю. Зараз яшчэ раз. Хоба. Ну і змяняе выгляд. Можна ўключыць радио. Ой, хв, не хотелось бы на авторские права налететь. Ну, давайте спробуем, погляжу по выніках, ці будуць зам'ючныя кавалкі, ці не. У мяне ўсё роўна 0 папярэджанняў. Ці ўсё ж таки не будзем. Ну, дарэчы, так. Я ж на YouTube заліваю, тамака больш жорстка з аўтарскім правам. Тамака не баняць, тамака просто вымушаюць мьюціць. Я ж тамака ўсё роўна ніякай манетызацыі не атрымліваю, просто нейкае абмежаванне тамака ўключаюцца да відэа аўтаматычна. Я ж заліваю цераз YouTube на Patreon. Ну, наконт абрэзкі. Тамака, гэта яно ўсё аўтаматычна робіць, мне трэба проста абраць, альбо яно будзе мьюціць, ну, дакладней,
за дапамогай нейкіх алгарытмаў прыбіраць музыку, пакідаць голас. Ну, конечно, не якасна, але так будзе. Але гэта доўга, па-першае. Па-другое, калі больш чым 2 разы ці 3 разы будуць кавалкі з ліцэнзіяванай музыкай, тады гэтая магчымасць знікае і можна толькі прыбраць гук. Наконт забаронак у Фоксі скідала, но я не зусім усё зразумеў, ну баюся, што ўжо нельга казаць некаторыя словы, якія мы выкарыстоўвалі да балацяных. Фоксі, можаш скінуць Люсі гэтую навіну об обновленных правилах? Одна реклама. Так, тут нельга. Ну, я YouTube выкарыстоўваю дзеля патрыёну, каб хоць нейкую манетызацыю мець. Ну, дарэчы, ўжо вывеў там 10 паўтыдні таму ці тыдзень таму з патрыёну грошы, добра прайшло, хутка, на дзіва. Я чакаў, што там будзе дзён 10, але не. 2 дні. Ну, дзякую. Ну, да наступнай выплаты там ўсё роўна прыйдзецца чакаць, бо мінімальны 10-50 ідзе. Уже месяц, як нельга казаць. Выбрали можно. Ой. А як? Ну, па-першае, беларускай-то нема ў мяне, што няўжо хтосьці беларусіфікатор выпусціў? Вунь, Люсі, Фоксі скінула спасылку на обновленные правила. Гук з гульні прибрав, бачаюсь. Відео ТГ. Вітанушкі, Алек Шадоу, дарэчы. А можна тады спасылачку на беларускую? Классификатор. Так, видео. Ой, ё-моё. Что-то там описывали. Мне зараз гук з гульні, я ні халеры зноўку не пачую. Гэта трэба зараз менавіта. Да, ну, гэта цяўня ўглядзець, ты ё-моё, фу. Так. Зара. А хутка пераклалі, цікава.
Посилочки-то нема у роті. Ні. Ну, можна праз Google пошукати зараз. Помолить на аніме буде. Так, на аніме не бачу. Хм. Не, ну вядома, що тільки субтитри. Ну, зараз, конечно, переключать, то есть, так. Купувати, это все. Верну, где знайти-то. Я хв, я пакуль не могу знайсці. Ну, дякую, я тады пошукаю неяк. Так, что пропустил? Windows. Ну, читать так, тым больш перабіваць вось гэта ўсё. Я хоць тут только могу пачыліць ад субтытраў. Дзякуючы агучкі. Хто? Якая адпіска? Не, агучка гэта вельмі не хутка, вядома, будзе. Все ж таки гэта актораў пазнаходзіць і, боже, купа дыялогаў, якія патрэбна агучыць. Так, боже, что я не мог поглядеть никуда. Щось у мяне па адчуваннях, нібыццам гульня сёння горш ідзе. Учора неяк лепей ішла. Так, ага, учора целік набылі пад СМГХО. Дістатися до ізолятора. Не, мы хацелі ісці ўжо на кардон. По дорозе мы зазернем вось на гэты пытальнік. А що ж яно так подлагвае? То уселішча. Спадзяюся, на наступным тыдні щось тамака полепшить до продукційності. Не. Таки на ультра якості тут таки, напевно, така пригожусь.
не могу поглядеть. Так, чекай, а куди я пойшов? Ти, йома. Мені у той бок я порушу. Так, ну, короче, дослідуємо опошню локацію на в этой малой зоні, а потім рушимо отсюда на кордон. О, так можна. Ну, знову ж таки, я зараз браузер уже не хочу відчиняти. Как мне нічого тут таке не спсувалося. Ладно. Чимся іншим і так далі. Як то у вас справа? Як? А, марафон. Ну, я день починаю, я вночі монтую, а в день я сплю. Тебе. Ну, мабуть. Так, это я на этих кто? Ты усё полетела-то, ну. Так, а? Да, их там два было, бандерольку на их марновать. Бандеролька. Так. Ми, мабуть, зараз ще на нейку жовнівську базу приїдемо, так зовсім весело буде. О! Один, що був поранений, другий іншого узняв. Лери собі. Так, а де... Його зброя-то, ну... Так, ну... А, не, их это не обшукано. А, их 3 было все ж таки. Ладно. Так. Нічого не відбулося. Ну, звичайний день в зоні. Так. Ну, ти де... Да ё-моё. Что? Вибачаюсь. Ой, далеко бігчи. Далеко. Ну так, щось там катилося. Судиш, по луках. Я ще хочу кліпчик, потім коли когось буду збивати ножом і кабу это забоїться. Тому буде сьогодні ніяк заробити. Щось подобне. Ну, менавіта коли когось добивати буду. Не вельми удалые моменты были. Так, эту базу треба обійти. По правому боку. Це не про гру, про гульню, ти що? Засуджуємо інше. В РП, як там кажуть. Не леснуся. Зараз же 100% стригерация. Джонни Орвин, что дородились? Я упевнена. Так, давайте подали обойдем. Не, обійшов, курва. О, выскакнул. А вот ни разу не отримав. Ошалеть. А
грошах у нас учора... Угу. Все змарнували амаль что. Ну ладно. Щось это здобудем по крихом. Що за мост таке? Добре. Завтра у нас, до речі, знову буде супермаркет. А потім уже все ж таки після супермаркету поїдемо у пристанок зла, напевно. Якогось на дворі. Не надто холодно. Це 15. І що він зараз зґвалтував? Гвалтує менавіта у гэтым самым сенсі? Так, там був монолітець, певно. Та ё-моё, ж як кнопки-то були то, Мі. Это и не ты хотел взять. Не, детектор пока не спрацьовує. Ладно. Давалось, що там купа аномалій по гуку. Вона зробила мені на спину, коли я заснула за столом. Ага. Не. І з кіптюрами. І... Здесь что неведомо. На спину, наверное, могут заскокнуть как раз таки ось кіптюрами. Я тупо не знаю, що це таке. Ага, ага. Ой. Собачки едут. Добре, що не досталось. КПК М'якуша. КПК Сталкер, якого губили мутанти в малій зоні. Як і всі новачки, він будував сміливі плани на майбутнє. Як це часто буває, сталкер пропускає, а зона витворяє. Ну, до речі, переклад би став до нагоди менавіта ось, каб читати ПДА розне, ось гэта ось. М'якош патронів по нулях, либо відсиплю трохи, нісці. М'якош задовбало все. Ми як бомжи смердючі, ані купонів, ані нормального гудка. Я сюди за бабками йшов, не побиратися на малі. Не кипішує, бабки і куток будуть. Знайдемо хабар, купимо стволи крутіші і на росток. Там кажуть краще. І новачки під руку не лізуть. Якось, так ми і самі новачки. Добре, хрін з тобою вмовив. Так, схованка десь з'явилася. Ну до речі, тут. Десь тут така. Ладно, подається тут така. Ніяких вояров нема. Тому беремо пістолет і оглядаємо, що я. Ні, нічого не є же. Ні. А ні, аптечкою.
бандерольку тупого сталкер. Ага. Ну, бандерольку от собаку, конечно, не отрываешь. Так, горелка, аптечки, 16 аптечек, непогано. І ще хили кольки куфера, 20 повно було. Так, мне подається, там некий куфер лежить. А, не. Подається. Так, это озеро не отшинится. Интерактивными выглядают. Что? Что за объявление? Ё-моё, ну там-ка щось може бути. Ну як туди достатися? Ти будинок. І нема нічого. It's me. Ну, блядь. Так, Скіф, почекай. Знов кліп? Ні. Засуджуємо, що ти... Та ні. Захрес. Захрес. Ну, я бачу дірку на даху. Тому є шанс, що міняють розвитих ганок, але... Не, на дах я не перескокну. Лера. А, і там я зачаплюся. Ну ладно, напевно, ніяк. О, ні, то можна кінці розберуть. А, ні, ну там щось є, там енергетик лежить, ні, туди можна все ж таки потрапити. Мабуть, через дірку знову глебяніка. Подземний шлях. І скам. Такий український голос, українського голова в рази більше, ніж наприклад славутського чи фінського тощо. Ну ты до интерфейсу кажешь. Ну, головне у вас фильтры його, это уже шмат. Что дає? А что, ее финский интерфейс? Что ты сказал? Да ё-моё, ну до часу я перенабился, конечно. Ну то дискам. А ты чё? Да. Шлыхни собака. Та дискам, а ты чё?
Але збіл не вельми, конечно, не розумію. Крижани. Холєру собі. Ну, хв. Такой все ж таки функціонал цікавий. Але його, конечно, скам-моменти. Приємні. Так, а здесь ж недалеко поймать. А чей вот в дымок? Ты розпрацовщиков ці, ні? По левому боку с горы? Не, то розыгрыш цукерок. Ты ж певно уже записывал, Алексей, не? Може 6 минут, ну ще написали, що їм треба побачити. А, треба на дах поїсти, зрозумів. Ну, я ж казав, що ти до розіграшу цукерок. Я думав, ти жартуєш на конпсоду, що Гукін. Як би мені висвітлити до псоду лікти? Тому п'єм, що годину ровно відбувався. Ну, є таке конкурента до Твічу, не то яка бо YouTube, но не вельми до стрімінгу, розіграш псодов. А усілякі там Катрова, ті, що там ще було, я хвилина. І нікому і не всірлося. Так, ну схованку-то я знайшов. Я не знайшов, як в той будинок потрапити. Вітаночки, здорово, рад бачить. Що ти як? Непогано проходження. Вчора по прогресії не відкидали, хоч просунулися. Амаль цілком пройшли малую зону. А чекай, чому у мене знову какая-то аномалія неоднозначная? Я ж оттуда мячик-то взял вчора. Мячик же ж на место? На место. Может, питальник вернулся на мапу, ну ладно. Так, чекай. Як же ж тебе потрапить-то, а? Термос 5-6 миллионов носит, 4 мол по 10-17. Ну скам. Но у нас не быть сам бы повинно быть 8-9 мільйонів. Або навіть более, але у виніку правда не быть самолесные. Нам головне, как просто фильтр пушку додали, интерфейс тоже 10-я холера.
Ой-ой. Это хоть не выкид? Рака. У нас наче як викид на горизонті. А ну швидко там всі поховались, якщо, звісно, здохнути не хочете. Двічі попереджати не буду. А, ось тут така може сховатися, добре. Можно и пожерть покуль что. Какое еще червоное. Так, ну по набоях покуль непогано. Вельмі непогано. Але, конечно, по ремонтах это плык. Выніком. Дорого. А я КМ не адремонтовал, мне грошей не хапило. Комуністичний світанок. Не, ну. Почалася дискотека. Таке все ж таки червоне попригажи. Бо якщо ні, то ми з вами одразу прощаємося. Як уся ця фігня скінчиться, А это Сидорович каже. Ні халери собі. Я щось подумав, ви батя каже. Жесть. Так, ми ж зараз до кордону і рушимо покриху. О, близько побашляснула. Так. Дірки, это... Всего. Просто треба було тут таке чекати. усе, викид відшумів. Якщо когось зачепило, кит на посту заштопає. Ну або доб'є, щоб не мучилися. Доб'є, щоб не мучилися. Ну, дякую. Так, а крумкачі-то будуть падати чи ні? Я і на минулому викиді не побачив. Безрух, віно. Ну як сюди залізти? Пустите меня усередину. Тут сотку уже что-то смачненькое туда сховали. И... Так я не занадто низько. Так ему просто ну ніяк не доскочить. І тут така низенька. Каб я яшчэ мог чапляцца там руками і крыху паркурыць, была б іншая справа. Да я думаў наконт яго, але ў бліжэйшым асяроддзі няма нічога падобнага. А так, альбо зачакай. Не, прынесці нельга. А.
хочется ж усё обнюхать, все познаходить, или не? Некий скам. Так, эту вентиляцию я намагався обшукать. Вітанушки, Лепус, рад бачить. Як справи? Лудоманія то казіниче. Мені лутоманія. А це все ж таки криху інше. Ні, не було б сюди. А з чого взяв? Ну нема. А коли... Що? Дик ми почали годину тому. Вітанушки, Миколко. Уж не хвилин 15. Не, ну стрим іде 54 хвилини, яка було. Тухтанейка. Ну, мабуть, у тебе. Бо, ну, принаймні, я міркую, ты то у чатику сказали, что у меня это самое, что себе для тела. Цукерки ще будуть. Ну, божухне, є ще один скрипт робіть, каб це саме ішла перевірка по тих самих нагородах, це зовсім гаплик. Так, щось на диво далеко скочить, але туди я не долечу 100%. Амаль! Не, чим більш скриптовано, тим більш вероятність помилки, через навантаження додаткове і так далі. А що він так скочить-то почав далеко? Що, ти від горілки відстався, чи що? А, до речі, Лепус смачно їсть. А, ті уже что-то поїм. А, поесть, я доходим, так. А, не. Что Алексей подумал за это самое. За лічильник, який у левом верхнем куте. Вон там. Что ён нейкім чынам адзначае, калі будзе псот. Так, ну я хаваю, ці сапраўды гэта дапамагло, ці не? Ай, не, зарано скокнуў. Атрымліваецца, такім чынам гэта загадка на скокі вырашаецца. Не халеры сабе. Ну. Яшчэ зарана. Ці сапраўды яму гарэлка дапамагае далей скочыць. Ой-ой. Две цукерки. Ой-ой. Самого учора моцно полудоманів. Не пам'ятається. Ну. Ё-моё. Реальность. Ну, я... А, ломаю. Ну, мабуть.
Ну, цукерки за перегляд отримлюють всі, хто колись залітав. Ну, принаймні трапляють у цей спис. Так, дарую, але ну, в этом не того. Треба було заховатися, коли я вип'юся. Мабуть, все ж таки хто ніякі бафи дає. Ну так побач, так побач. Так далеко. Ну, саме складно виведеться, так. Ну там окей множник-то шалёный зовсім. Там окей x10 або x20. Але гэта я ще спробую виведати. Ну, так було побач, та стільки тут сусіб уже. Трупі стільки. Дай. Троллик лутаману. Клалі атрымліваецца энергетык тамка ўсярэдзіну, намякаючы на тое, што штосьці ўсярэдзіне можа быць. Я упевнений, що там яще щось буде. Не тільки той енергетик. Все ж таки какой-то намальованный. Я хв. Ой, ё. Ё-моё, що несеться. Друзі, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам. Ой, як я вже. Вітанки, дякую, велизне. Дякую, сталкер прийшов, вітаночки рейдерам. Так. Таїр у нас, коли що, російська зброя, Ремон, вітаночки. Собацов, вітаночки. Міропозерські вітаночки. Мор, вітаю.
Так, до речі, дякую за фоллоу Дімонки. Теж не спішаю, танки. І вітаю так само. Міхай щитанушки. Так я спробував і енергетику, і грелки. Понеслося в арести. Да мне подается все ж таки. Я хв, я уже, щиро кажучи, хочу забить. А ми просто намагаємося потрапити у цей будинок. Я бачу, там є дірка на даху, але я не розумію як. Я вже тут таки на дах того вагончику заскокнув. Але, ну, просто дробязь не долітає. Забій ніт, треба ж казати. Всякий. Ну так, так. Зато ж кульки 50 у кофри і ну 60 батонів 10. Так, ладно, є ще один енергетик. Лимон, дякую за фоллоу. Silver Grey Lizard, дякую за фоллоу. Куртку скинуть. Поехали. Ну... Я наш не таких померов, как на дах заскочить. Таночки агент. SG Twitch, дякую за фоллоу, сердечно прощаємо, тамушки. Так, я чого хотів зробити зараз. Так, мені треба, хтось перевірив, мені цікаво, воно одразу підтягується з тексту файлику чи ні. Можете написати ігра на Софійській? Медрулька подзіра. Ага, працює. Тобто я справді можу додавати одразу у TXT, і воно буде підтягувати. Дякую, Олексій, дякую, Люся. Дякую, Панярська. Все, не треба. Просто перевіряємо модерацію. Знайшов скриптик сьогодні, да, стример-бота, який автоматично підтягує з тексту файлику слово. Вітаночки, Хітхампер. Ну, стрим, він же ж по-українську так і буде. Ті прос і іде, а не прос виключно стрим. Ой, прос і коротей.
Не забанено. А, так. Мне треба будзе дадаваць па крыху словы, бо толькі учора ж заняліся гэтым усім. Учора намагаўся сваімі лапкамі штосьці зрабіць. Ай, ну, пекла гэты дах, усё, пайшлі далей. Я задзёбся. А іншых месцаў я не знайшоў. Мабыць, з дрэва. Хутка захоўвання праз F5, як звычайна. Ну, по замаўчанні ідзе F8 да завантажання хуткага. Ну, я перапрызначаю да звычнага F9. О! Што, няўжо праз дрэва? Не даскоквае. Ён у вышыню вельмі пагана скочыць, а вось наўпрост даволі моцна. Я хв, у мяне няма ідэй, як сюды залезці. Ну, тамака дзірка, а мабыць у яе не праціснемся. Я бачу яшчэ пэўны ён даход да дзіркі. А ў правым верхнім куце з'яўляецца надпіс ось збережання надо мной роўненька. Просто захоўванне хутка яно вельмі файна працуе, у тым сэнсе, што ну, яно наогул не адчуваецца ніякіх статараў, нічога. Котка падзяка. А на якія набоі трэба? Просто я ж гуляю у Full HD, і я ў выніку гэтыя цыклікі надта маленькія. Ну, у нас пакуль просто АКМ, пістолет-кулямёт і шайм-пістолет. То бок 9 мм у нас, 5,45 і що там АК? 9 на 19. На той ангар не. Ну, так. На суседні не. Я так само пошукав. Спробував вентиляцію. Не, нічого. Його подозр, що десь дірка у землі, але, ну, я не знайшов. Навокал, прынамсі, дакладна нема. Можна паспрабаваць за плот выскакнуць, наўпрост плота прабегчы. Зеры. А, боже, гэта ж браузер адчыняецца. 45-е. Вільнюс Балістикс. Ого. Не побачу. Прышпільна. Ну, 45-ки у мяне просто ў куфары ляжаць, цераз тое, што іх не вельмі шмат, іх выкарыстоўваць альбо пад іншы пісталет, альбо пад УЗІ. Silver Lizard іншую з керачкамі. У нас штогадзіну адбываецца розыгрыш керачак. Керачкі у нас ідуць да замовы трэкаў, толькі зараз, будь ласка, не трэба нічога замаўляць, бо гульня надта шмат вымагае ад жалеза, ну, плюс у мяне каточак, і я просто браузер зачыняю адразу. А яно цераз браузер ідзе і да гэтага, і да мемчыкаў. Вось, і адзін пакунак, і другі, які дадаецца. Сатыскам закрыла браузер.
Гроші! Гроші! Пробуємо звонку дірку пошукати. А потім поїдемо все ж таки на картон. Ай! Ой! Ай! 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 Ну ось, побили каточка. Пригучая аномалия. Угу. Не бонькай! Не бонькай! Не бонькай! А это кто такие? Да куда я научу лететь-то? Лера? Ну, это у нас тут такая мясовая валюта, одна из их. Ну, то бок, кроме channel поинтов, я замість их цукерки. Ну, не замість, а додатковые. Ёй яшчэ золото з аватарчикаў, ну аватарчики зараз гэтак сама адключаныя дзеля прадуцыйнасці. Бо кожны падфалоўны глядач атрымлівае каточка, які потым поўзае па экране. Мо. Толькі я ж кажу, зараз яны адключаныя. Меняешь куда хочешь. Ну, по типу того. Нет, щось я не бачу ніяких дірок ніде. До речі, побач є аномалія ніякая каля того вагончику. Але яна просто стягвае, певно, ці не? Я хвы, якая там до сколько аномалия идет. Ну давай. Ладно, все. Умовили. Котика, мені треба твоя дирка, я не можу вийти. Зараз мне только треба стремлення зачинити. Тільки гэту сторонку тоді відчиняв. Лічуючи буйний рейд, активний чат, можна все ж таки правда включити замови. Так, ну замова коштує 2000 у нас. Що нагадую. Так, все, повинно працювати. Клішник СР. Клішник СР, дис посилка на трек, альбо назва. Можна усіх забанити? Кого? Ну що? Ой, навальницу знову. Ладно, все, хопить. Змінили від локації, альбо... А, я ще аномалію хотів. Пошукати рейдерів. Ведь гэта не скочущая аномалія, я просто хв, шчыра кажучы. Мяне ва ўсіх сталкерах з аномаліямі не вельмі добра ішло ўсё. А клішнік цукеркі, каб паглядзець колькі. Холеры себе ляснула. Не. Перед гэта мы не скокнем. Ну, 12 тысяч, больше, чем копить. Калі є сапка, тады танней ідзе замова. Два разы. Так, а що яно не йде? А, зараз поїде, подається. Якось.
Вийшло чи ні? Ага. Ну знову залагала зараз. Ох уж это стримный элемент стає, моя. Давай, виводься. Ладно, іншим шляхом, без шкали прогресу. Туди ось так. Стихенечко. Мені подалось, що тут хтось ще є. Чому упав на місце? Чатик стрим іде? Вітанушки, лапочка. Оп. Граната подствольная. Что, упал? Да это такое может быть. Ланар, вітанушки, ради бачить. Так. Ну, непогано. Зараз півгодини намагалися заскочити на будинок. Ну, я намагався, відомо. Да пантограф, куди ти повзеш? Нема. Зараз. О, ну бачиш, нікому, я казав. І гэта ж яшчэ без уліку ўсё ж таки геймпаса. Ого. А, тут только заблоковано. Ага, кодовая панель. Зрозуміло. Ну, тоді ходім до кордону. Телець стрельт не почав по їх.
ходить тут така. Ти так хочеш Сидоровича побачити? Ну, поглядім, поглядім. Дякую, мій позірський зима. Так що, браузер поки сховав. Так, після Іринки подруги до Сидоровича. Охо-хо! Сколько мне тут только питальников насыпало. До речі, а ми прийшли. Вон он. Старий опадаєць. Кого? Але мене тут кожен собака знає. Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горшика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому, якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна. Але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати. Угу. Так, про село новачків, що нового в зоні. Давай. Розкажи мені про село новачків. Село? Воно і є село. З псавами, я так розумію, ні. Я навіть не спробував, бо пам'ятав досить з минулих частин. Знають, хто на що годиться. Чесно. По-друге, за чужими тут приглядають. І не лише я. Тому якщо ти щось украдеш або когось образиш, відмудохають. Усі разом, гуртом і в роздріб. Ну і по-третє, тихо не значить бідно. Тут не клондайк, звісно. Але жовте продавати можна в відрознення від минулих часток. Не віриш? Так на товари подивись. Перші півгодини безплатно. Що? Ще є оплата за те, як поглядіти на товари? Серйозно? О, Ну, це Сидорович. вже ділова розмова. Поважаю. Щось поцікавіє у його. М860. Кольки? 7700? Ага. А, непогано. Охо-хо-хо-хо. GP 37. Ну, 17 тисяч, відомо. Так. СГ Вінтар, ну, це ніяка снайперська, у нас вже є СВД, яку треба просто відремонтувати. Что это? Прицел. Фина, интеграл, фора, рот, марк и МР. Хева. Капу взять все-таки на пукалку, мені потрібно більше грошей. В общем, я навіть не ховаю, кілька у мене грошей за фотелі. У мене 670. Покуль нічого не зробимо. Ось по-доброму треба новий шротник. Магазин 30? Серйозно? Паша, блядь. А, ні, это я не туди гляжу, боже, это я в очі діл буся. Ну, 6, ну, нормальний, звичайний широтник. 7 тисяч, 8 треба десь познаходити. О, так, можна горілку продати. Не всю целиком. А, я думал, трек зменится или не? Ну, все равно, трек файный, ностальжия. Кольки прожар. Не, нічого не коштують.
Так, альбо головне задання. Так, давайте спочатку заховаємося. полювання, сталкере. О-хо-хо-хо. Ти самі скажи. Ага. Ну, справедливо. Не огульні куфери йдуть. Кожна локація своя. Так, ну ладно, это я все збирав. Сідорович відомо був, бо з його починається саме перша гульня. Ну, літерально, йде заставка, і ти просинаєшся, вже глядиш у твар Сідоровича. А, про трек? А я вже здивився питанню, конечно. А певно був? Наскільки пам'ятаю, був. Так, а что я... Ну, не пристанок, так. Ну, наколькі пам'ятаю, як, ну, якраз таки ностальживость гэта ўсё адчуванне, якраз таки, ну, было. Задачка із зірочкою знайдеться? Не, я його чув І сталкер. оплатою відповідно. Докладно. Так, тут лихач один, Джгут. Думає, що У він корчмі? велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся? О, конкурентов бере. Ну, ладно. Прибираю. Візьмусь. Де цього жгута шукати? Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів? Так? Ну тоді рухайся. Мабуть, справді генія. Я ось докладно не пам'ятаю, але докладно пам'ятаю, що це. Так, ну що, нас, отрымливается, наняли на поганые справи. На ось гэта. Конкурентов прибирать будем. Ну, у Фоксі ми зараз будемо заробляти гроші, бо варіантів нема. Хлопець, ти у аномалію ніяку потрапив так само. Ау! Ну так, ну гэта напэўна як у нас мячик вось гэты, як ён відазмененыя акуляры. Унікальны артефакт. Ну, Фоксі, я ніадкуль не могу іх узяць. Трэба зараз зарабляць, вось зараз будем гэтым займацца. Ну, нормально, так. Эх, не выбухнула. Да, попродавал все, что было магчыма. Да яно ж мало каштуе. Этой бутыльки. А, у нас тут экотехник. Глядите, я так разумею. Ага. Вовку, кажуть, ти стрільця знаєш? Ну, типу того. Який він? Що, справді аномалії відчуває і мутантів силою думки відганяє? Та звичайний. Тільки язиком не ляпав годинами, як ти, а справами займався. Та давай уже, заряджай свою платівку. Не прощаємось. Так, ну зараз пошукаємо, мабуть, додаткові кості, у їх є які-небудь. Я ризикувати не люблю.
добре Отож. підготувався, усе Де ж без розвідав, гата? тоді все як по маслу. Кордон найкраще місце, щоб такого навчитися. Та хіба мене хто слухає? Усім же відразу Прип'ять подавай. Ні, я цієї зонівської романтики наївся. Добре там, де я є, а не там, де мене нема. А, это Хай зона проводник. тебе береже. Батон? Ну, коли без жартов, не. Но у нас ее... Так. Ну, 10... Коли з жартами, у кишенях 10 артефактов, у куфери на малой зоне 250 еще артефактов таких. А сенса золотой колбасы, я ж не з'їсть її. Гей! Можеш допомогти? Ага. Ось тобі треба допомога. Ну, добре, Мужик. добре. Заціниш анекдот. Ти серйозно? Як це допомога? Ну ладно. Давай, розказуй. Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше. Як там далі? А! І досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю. Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю. Так, блін. Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію... мене Через рацію вони- говориш. Ти на вигляд, наче бувалий. Маєш багато їх знати. Я наогул анекдоти вже не пам'ятаю, я не той, як їх поважаю. Ковбасу ні у яким випадку, ти що? Не продавав. Який захищає як броня? Охо-хо. Ну як ви, мені подається, щось там жарт ніякі придумали. Ну... Когда отрымливается галлонное потребование от сталкера в зоне. Просто ведать анекдоты и уметь их рассказывать. Ось. Я ну як. Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти. О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Так. Гриша, ну зараз. Готовий? Тоді починаємо. Я не заховався. Мужики, увага! Анекдот! Блін, знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні. Ну, Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже. Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже: Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить. ви головне не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить. так, кровосос, султан. Ладно. Кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка. Кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. Слухай, гуморист. А слабо так само лучше Сидоровичу пожартувати. А все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу. Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз. Пришпильникує. Ой, який анекдот? Ти що? Підходь, хоча б віддячу. Так, а где он? Куда он поделся?
Ніяк не побачу. Майна в зоні з моє побачиш. Теж почнеш спокій цінувати. Вітаю! Хай береже тебе зона. Ну, я так розумію, тут таке можна щось скомбінувати, як вийти на некий пришпільний анекдот. Тато кровосос Що це не робіть? Дякую, сталкере. Перший крок зроблено. Місце біля вогнища знайшов. А там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив. Сама А я до гульня? мужиків пішов. Бувай здоровий. Ну, покольку тут такой пригадывают сталкеру, менавіта стрільця, я так розумію, праз певний час до цих подій. Чого сумуємо, не бруху висиджуємо. От послухайте краще. Бувалий сталкер повчає молодого. Запам'ятай, ідеальний напарник погано стріляє і погано бігає. Він і мутантів затримає, і тобі в спину не влучить. Ну, так, на трічку. Ну, тречку. Так, ладно, що тут таке ще? Ну, чистое небо гэта приблизно у адным часе з тенями Чорнобылю, а покліч Припяті, певно, загадзя. Я вось так і не зрозумів, ці забився, і коли там акападії відбувалися. Не бачив. Другий. Ти знаєш, у нього все якось закрутилося, завертілося. Коротше, до каруселі потрапив. А, так. Це правди, приквел. Я пригадав, это ж... Угу. Ладно, я не буду нічого спойлерить, але я просто поконча так вже в голові розклався. Не одночасово, менавіта приквел. Це небо. Так, гранати. Чому гранати у кошику? Що, не всі ошалели? Вони ж не смачні. Не холери там колбасы. Ом-ном-ном. Нежевжик. Навряд чи. Отже ж напруха. Я тільки збачив свій переїзд до тряс. Навряд чи він буде на тому же самому місці. Скільки там того моноліту? Переб'ють. А потім ти сам з кордону нікуди не захочеш. Чого це раптом? Та я тут у Сидоровича одну розмову чув. З цим, як його, темним, здається. Схоже, що він оазу от знайде. Десь тут, у нас. Прикинь. Херазу. Ти думаєш, Сидорович не знав, що ти за дверима стерчиш? Йому просто самому помирати не хочеться. От і годує своїми казачками таких, як ми. Давай колбасу ту хату розтрасуну. Сталкер, волк, нікому не вір. Да не та кнопка. Не. Що там ще? Торгаш гірше за бандита. Не єдина голос. Де висока. Що? Не бачу. Не бачно нічого. Не стікають. Так, чому там лежить некий лут, і до його не достатися? Там как колбаска лежить. Не, з камери. Где высоко, там низко. А нельга неяк легче на землю, не? Як було у минулих частках. Я щось так і не побачив. Так, присідання, стрибок. Да. Мабуть, розходу. Не. Ну навошта так робіть? Лут лежить, а достаться нельга. Альбо можна поспробувати його вибити оттуль. Ой!
Дык нельга поўзаць, в том-то і справа. Ох, утек. Дзеля каўбаскі гранаты марную. Не, щось не спрацавала нічого. Ладно. Лежить лут, який нельга залутать. Скам. Давайте ще інші будиночки обшукаємо і пойдемо нарешті чимось займатися. Вітанки, анонім. Тут як... Бывает тут така гориш, на гориш заскочить. Не. Не, я спробував. На жаль, не працює таким чином. Принаймні, як у раніших частках було, не працює. Але гэта, я думаю, добра б дапамагла. Но з чамусьці гэтага не завезлі. Гэтую магчымасць. Ну і навошта я сюды поўз? А пераскочу я на суседні будинок ці не? Шока такого ковбасой обделили, но... Ой, а я щось не побег, я не побег! Вітаночки, Вескер. Рады бачить. Добра гульня. Ну, мы на низких наладах гуляем через то, что с каточком. Але нават на низких добра выглядае. Не толькі агучка топовая. Ну и геймплей, да. Ну, мы просто пакуль толькі першую локацию обшукали, толькі на кордон прыйшлі. Ён не можа разбегчыся. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Как вызвались из даху. Вітаночки, рабануха, рад бачить. Сьогодні 11-го, а тут згадали якісь дати. Дати на дат ХВ. А, чекай, 21-й, певно, десь було написано. До речі, усё ж таки є агульний куфар. Ось. О, 54 батони. Що, мабуть, бутильки все продать? Я хв, на что мне тая водиться, на что я избираю. Конечно, відновлення тривалості, витрати. Покину штук 8. Ой, колбаска. Еще вырок. Так, что еще? Лики. Что с той водой, божух, на что я нам?
Мені подається, зараз я значно корисні буде за шротник. Я все равно її не тягаю у кишенях, бо ну важить якби. А, грає? А я ХВ. А я що, не виключив режим стримеру, до речі? Угу. Ну ладно, поглядим, як я пойде. Теплый со склепом. Вітанки, Олег. Ой, щось окуляри у його уже у голову заповзли. І не по орбіті ніяк лютають, чи як? Ладно. Саме як приклад малої економіки, постійне користування аптечками. Ай-ай-ай. Из колбасу заплечнику. Видимо, всего с колота шприцами за мотовые убиты сталкера. Ой, жах. Живий? От щасливий чортяка. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Мумия Жак. Это на пистолет? Не бачили. Діодяний пістолет використовувався. Щось не пригадується ніяка гуля. А, 4-й Fallout. Додаток з атракціонами. Боса перемогче. Було таке. Так, кайфовий трек вельми. Із 400. Це дробість. Треба йти заробляти так. Через квестики, через пошуки, через усе. Так, я ще раз заховаюся. Чи можу я взяти який-нибудь радіант квест? Живий? Повторяється. Можу Так, рятувальний артефакт. 10 тисяч. Сталкера, який зі мною працює, треба виручити. Придурок заборгував бандосам. Чи то в карти програв, чи то заклад програв, хрін розбере. Коротше, бандоси борг вимагають. Або його голову. Сторгувалися на артефакті, але не звичайному. Просто так його не знайдеш. Незвичайний. Проте і гроші плачу немалі. А які? Ось, а чому нельзя одразу означити? Так. Metal Gear Solid 5. Водяний пістолет, ага. Добре. Мене влаштовує. Згода. І давай без викрутасів. Арфа. Не, такого у меня нема. Тому сейфкам. Гэты квест мы не берем. Берем щось звичайне. Ну, 10 тысяч, я думаю. Что-то такое складанное знести. Тоді возьмем квест прості. От щасливий чортяка. Роботу шукаю. Так, убезпечити сталкерські стежки, розборки з грабіжниками. Ну, до речі, 1100 і є ще плюс лут з їх. Ситуація виходить така. На моїх підручних всяка шелупонь, засідки та нальоти намагається влаштовувати. Нічого серйозного, так, шавки нікчемні.
Шуму від них більш ніж. Да, мабуть, уже меми поз'являлися. Але карати за таке потрібно, щоб іншим наукою було. Отже, я тобі координати скину, а ти цим льотчикам-нальотчикам привіт від мене передаси. Так, отже, так координати скину, а ти цим льотчиком. Угу. Добре. Мене влаштовує. Згода. І Нема? давай без викрутасів. Цікаво, чому? Ой, лишь. Лежать казав раніше. Ти щасливий чертяка? Так. Я пропускав я, конечно, не к повідомленню, тому що я коли є відоси з багами. Ага. Боже, ну що у мене вот эти утро-то не отчиняется ніяким чином? Ну, у нас вчера приблизно таким же чином спавнились, ну не настолько, конечно, так жестко. Спавнились жовнеры на жовнерской базе. Так, а чому мені на 2 это знову? Що я не повикладав? Є же... Так, ладно. Треба повикладати є же. Так, это у нас хованка тут така отримляється. Так, ще батону, ще вітайна. Енергетика у крихо, постільну гранату, антирада, аптечок, згущенку. 5,56 не треба поки що. Ну все, пойдем. Шпильная аптечка. Теми колбасами. Не, ну, вольневая, ну, ты зрозумело, что еще вольневая умовность, все это. Вольня ж все ж таки не претендуя на реалистичность. Да, ёма. О, не холери себе. И оно проскочило. Причем колбасу с 2 кусів жирте. Готовую палку. Мавка, дякую за фоллоу. Запрошаю танчики. Він що, помер?
Я ж жив, блин, что такое? Трансгульнявые моменты, батоны в реал-тайм. Я не бачу такого. Кто позаду? А, это сталкеры пришли. Ел заказ без смоука, ого. Виходь, поки можеш! І як той хлопець живий? Да я на повному мовчанні не погано ставиться до сталкерів, бо по їх міркуваннях нельга нічого виносити з зони, здобивати, гэта і все, заборонені території, вось гэта і все. Ну, як заўсёды у фільмах робіць улада. Мяу, мяу. Мяу, Пасту мяу, мяу, забився. мяу. Мяу, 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 мяу. Ну, тоже же старые адносіны у гульне. Давно у их такое ставление. О, флопик на месте. 2 дисковода. Ё-моё. Стул, вставай на место. Виснув. Так, зараз я... Кенська піну цалком не згубилася своя. Так, я піду. Это чиняю. О, все. Ага, так, дзвонку хтось уже шлендець. То боку ва ўсіх сістэмнікі па левому боку былі і мышкі гэтак сама ці як? А, ты маеш на ўвазе яны адчыненыя былі сістэмныя блокі? Ясно. То бок там было бачно ўсё, што ўсярэдзіне яно па другому боку было? Ха. Цікава. Значили таким чынам альтэрнатыўную сістэму, альтэрнатыўны сусвет, вось гэта ўсё.
Развіццё пайшло паганым шляхам, калі Let's go. In and out. 20 minutes adventure. мацярынку чаплялі не на той бок сістэмніку і пачалося паўстанне замбароў? Грибов? А, то гриби. Я просто не гуляв, не ведаю. Та ні, не той. А я щось думав, там зомбари міняєте. Ти жартуєш? Ой, якое? Не треба так жартувати. Стали зомбарами. Эти грибы. Петь. Отрымливается еще лейбл, не? А я не веду. Добре. Да, обачення я не випишу не вітав. Я знаю, ти десь поряд. У меня такая подозра, что яны зараз зноўку будуць спаўніцца просто по КД. Куля тут буду ўсё абшукваць. Да ну ты кур... Все трагічне. Не, ну я разумею, но просто как ты пришпил с грибами, это, конечно, меня крыху здивило. Я думаю, то жарты. Что такое? Ладно, на продаже это пистолетики желтенькие. И это можно продать. Но іншая зброя 100%, яка на подлозе буде зламана. Ну, зрозуміло. Ну, просто не типово, конечно, я не удивлена. Гриби. Так, кулемета тут только больше нема? Чи я? Воно не бачно. Та ну що знову почалося? Хто з ким змагається? Є хто? Ви хто? Ви сталкери? Ви то подобно на сталкеров. Тобто прийшли сталкери, насували жовнером. А що ж ви раніше не могли це зробити? Дівайся, є гриб, яка про них не забиває. Бактерія, яка розносить магію, так само. Но... Ой, она... Побачив контекстну взаємодію і натисну, вибачаюсь. Ну, зрозуміло. Ну, все ж таки гриби то ж плесень, якраз таки вона небезпечна, ну так. Реально, що музика зникла? Дорого.
не відчувати покою. О, когось коктавеля. Ось вам і жовніори. Так, а у гэтым будынку я ўсё обшукаў ці не? Тут таки ж яшчэ на другі паверхні. Скажу, певно звонку гэта было. Угу. Грелка. А, о, аптечка сюди. Сорок пятки. Ага, дірка, як сюди проскочить. А что это у нас срали заблокованное? Жовнерам забороняют срать? Забаррикадовали. И сегодня не серый отрабливается. Мабуть, жовтики куда-нибудь. А, не холера. А, знову батоном не збирав. Хе-хе. Уже 20. Нет, не пытается, я не почули значно ранее. 5,56. Оп, бронекамизолька. Гарелка подложек жовнерный. Ай-яй-яй. Самоварный шут с керышками. Именно там и подстреляются. Я знаю, ти десь поряд. Ты жовнер? Ты кто? А, ну так, він саме. Знов колотить.
Шуканы. Ні халери собі. Я тут така є, я просто адремонтувати треба. Мені навіть не треба усі дровіші набивати. СГ Гвинтар. Ви хто такі? Слушай, ну у меня интерфейс забавился, я ничего не бачу. Ну я кил сраку собаки, божик, но у меня такая надвага, что я рушиться не могу. А шротник я знайшов. Добрый. Не вось гэта абрэз, бальтоўка дурная. А вось такі. І яшчэ снайперскую з гвинта. Ну, пэўна, щось нейкая шарбаванка такая. Палоба аўтаматычная, снайперска ці штось такое. Так, толькі справа тым... А, не, ўсё, я магу рушыцца. Што у мяне ўжо вельмі моцная надвага зараз адбылася. Усё, атрымліваецца, не трэба нават гэта самае. Уху-ху, яшчэ адзін крэкер. Так, тут такая 29%, а у гэтай 38. Во, тады 29 я скидаю. Все равно червоные мы не продадим. Ды по крыху паўзем до Сидоровича. Что-то там продадим. Куфр запхаем, все. Боже, мне просто на лоточек треба, и там я зараз знову кладу. Ну, мі. Ой-ой-ой. Ну, крекер. Ой, все утекает тоже. Нема. Вот. Ох, утек. Ага. Они бабулец! Ай-яй-яй-яй-яй! Ты забыла добавить не бойку? Ну пробегай просто, и все, я не поспею подстрелить. Хутенько, бежи и все на шуте. Правда, и мимик ходит. I'll have two number nines. Number 9 large. A number 6 extra dip. A number 7. Two number 45. One with cheese. Ой, 8 гневная карма. Подаю себе мимик здесь. А, я зашипился. Я закрасла. С другого боку обойти. Осторожно, он там чекает. Там. Юпи! А, юпи! Не, я не дамся вам живот. You can run, but you can't. Damn you! Презентация. Ты шокат. Ты бы лапки его лагая. Я напевно сюди стану, как не згубить. А где? Я сгубил пилу. Няу. Няу. Ага. Они бабулец! Ай-яй-яй-яй-яй!
сміється? Ти забыла добавить не боньку? Ну пробегай просто, и что? Я не поспею подстрелить. Хутенько, бежи и все на шуте. Я напевно модифицер повністю перезагрузив ті що. Ой, просто мемнейки. Ладно, на хуйни. Ой. Идуйте треки. А, 4 ранку, холера. А як? Ні, я не заховався. Новости параболи. Зрозуміло. Я поїхав. А, так ти на Fire Exit пішов? Локі? Ну, ай, нет, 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 нет. Як удало это древо тут лежать. Ой-ой. Ось гэта мы нагорнуліся. Уткнуліся. Тим ти справа, що я через пари бачу. Все? Ну, я звісно не експерт, але мені здається, що це не через Кирила. А що там? Що стало? Він не буде, скаже. Чого це так смішно виглядає? Використовують кінець для переміщення або підкидання об'єктів. Ніка еротика прийшла. Я підпалила хуйню! Я підпалила хуйню! Наша! Так, ну, покуль. Знову! А, я ще живая? А куди вона? Боже. Вітанушки, Бібок, дякую за фоллоу, сердечно запрошаємо. Щось я поглядів зараз і вчора, і воно ганяє кліпи справді по ніякому певному радку. Треба буде з цим розібратися, ні. Я вже не пам'ятаю, через що я їх робив. Дякую, дякую. Та ви усі казали, так. Але просто я зазірав певного моменту, коли інші були кліпчики. І подавалося, що я по-іншому працюю. Уху, а через що ж я це робив, так? Ну, треба буде зайнятися цим питанням. Так, ну що? Вертаємося до Сидоровича, тільки зараз така надвага, що гамон повне.
Будем лить по усте. Не, тут так і недалеко від тієї бази, просто все равно. У нас зараз тривалість губляється просто у момент. Ось гэта ў яго зараз бег, калі што. Так, а кто... Не подалось, тут только кто-то... А, это аномалия, я подумал, кто-то с лихтаром проходил. Ага, баф уже не денежный. Добре, що огульні сікать не треба. Ми покуль йшли, стільки б зараз лилося. Ой, а що это у нас лежить-то? Я не... Як-то я не позбирав? Та ковбаску? Ковбаску не позбирав? Фанезився. І ще чого? Так, чекай, мені треба порівняти. Там камізолька. Угу. Дослідника лепі радіозахист? Чи ні, чекай. А, ні, наоборот. А чому? Чому лепі? Так, захисний комплект адаптований до вимог зони, гумовий комбінезон, широкий з напівпохилами, збільшує шанси вижити заражених радіацій та аномальних ділянках. У криху лепі показчики охову від тепла, від спілки, від электричности, от химии. Это такой все ж таки фізичний захист. Стандартний бронежилет для рядового і сержантського складу. Зважаючи на ціну, цілком виконує свою задачу захисту від людей. Не надто корисний проти інших небезпек у зоні, але точно краще за нічого. Но є ще питання, кілька кишеня їм. 2 кишені. Ну, под артефакты я маю на увазі. Так, 7,62 набои, а это под что? А, под СВД? Угу. Выкладаю. 9,39. Что мы можем зараз продать? А, еще 7,62, але это под кулемет. Ладно. 45-ки, 5,56. Мне по-доброму зараз треба отремонтовать шротник. Вийшли до інженера, поглядим, що да як. Розширюється. Більше місця, більше людей. Клієнтів у мене Мультик. небагато. Втім, всі постійні.
Руки, кажуть, у мене з правильного місця ростуть. Що не візьми, гарантія якості. Але це ж не моя заслуга. Сидорович, з тим інструментом, що він мені дістав, у кожного дурня вийде. Угу. Та тут і робити нічого. Робити нічого. Ну, добре, добре. А кольки ж ти з мене возьмеш-то? Так, ракер 3600. Не хапляю на ремонт. Бронекамізолька. А вона, до речі, ціла. Дослідник 1500 на ремонт. Так, треба поглядіти, які модифікації під його йдуть. Так, на фізичний захист. Радіозахист фізичний. 40%. Ого. Так, это у нас 2 контейнера можем иметь додатковых. Артефакты. Так, хімзахист, термозахист, т.т. Третій по дахову от стихії, зменшення ваги. Радіозахист. Зменшення ваги, збільшення ватажа подіємності. І вага мінус 1. А що камізолька? 1 додатковий контейнер може мати. Ось і вся розниця. Дослідник на 4 артефакти различні при промоцуванні, а камізолька на 3. Тому ХВ, мабуть, не варто його продавати. Але так само, вантажоподібність на 10%. Ні, напевно, все ж таки дослідника я продам. Допомогу. Ого, этот гвинтар драмонтовать коштує 8700. Жах. Доследник, ну мабуть, просто мне нема за что отремонтовать шротник. Радий був допомогти. Пойдем до Сидоровича, продадим, что можем. Грылку какую-нибудь, что-то такое. Живий? От. О, це вже А, пистолеты можно попродавать. Водица у нас хапляя, я продаю. Пиво 800. Ну, червоний нельзя продавать. Желтое еще можно. Ну, ежу я принципово не продаю, для того, как это самое поглядеть, сколько мы назбираем. GP 37 топовая речь, или 17 тысяч. Так, тоді обрез я продаю, до речі, 600. Так. Вдалого полювання, сталкере. Давай вольно. Глядим, сколько будет. Бронекамізольку я, напевно, апранаю. А що 1603? Радий бачити. Хочеш забійніший ствол?
Та туди робити ні. Так, кракер відремонтувати. 900 є ще зосталося, мабуть, щось можемо промацувати. Ні, не хапляє. Воно. Зміна калібру. Нарізний ствол зброї виключає можливість стріляти дровом, але це недоліки... Ой, ні. Скільки промацування коштує? Так, 1500, ладно, это лихозим, бронебійність 300, йома. Лазерный прицел, прискорит полегшее прицеливание на коротких и средних дистанциях стрельбы. Швидкость прицеливания, зменшение розкида. Вы это что такое? Сторонні магазинної подачі боєприпасів дає змогу значно швидше перезаряджати зброю. Уху. Але 11 з половою. Жах. А, і ще схема потрібна. Ні. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Фіксація віддачі, пересування під час прицілювання. Боєготовність. Зміщує центр ваги зброї для швидшого переведення до бойового положення. Ну ладно. Не промацуємо. Так. АКМ би мені відремонтувати. 3700! Боже. Радий був допомогти. Хліба. Ну, я не уповнен, що так не збираємо. Так, АКМ уже треба ремонтувати, він уже жовтенький. Да, треба його промацовувати, бо... Що я хотів сказати? Бо перенабивання довге вельми. «41 киля». Ну такое. 250? Нет. Зараз у нас хлебу... Ну, 80 там, аль что. Ковбаски 45. 43, докладнее. Консерву 40. Тос гэты, до речі, можна продати. Холовка. Продається. Я ж хотів покинути їх, каб по квестах їх здавати. Що поперся до зони. А зараз уже не знаю, для чого на велику повертатися. Так, бачу. От щасливий чортяка. Плавання каже. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Так, згодно нікому. Плюс 1000. Вдалого полювання, сталкере. Так, ну що? Чекай, який-небудь додатковий квест таке ще є? До речі, схованка десь побач. Вірю собі не прошить. Да ні. Серйозно? А як? Ті на даху.
Не кап, все так просто було. А що радіо не працює? Ні. А, так, до Сидоровича летів. Ну так, так. О, срально. Шевченко, 95. Ага. Не протискайте сюда. Ладно, поспел заглушить. Дякую, дякую. Не поспел? А, зараз самому чиху. Добре. Мабуть, все ж таки ніяк Мак'йомах чимось повсті. Я просто, мабуть, не бачу, де. Ну, рух, спринт. Маршрут. Сідання. Вуха, да, нахил праворуч, ліворуч. Медиа за объектами. Ботаника. Спонка. 3 метра. Так справа в тим, що тут, конечно, схованка. А, о, знайшов. Креслення. Система виведення отруєних речовин. Пневматичне виведення небезпечних речовин з порожнин респіратора. Підходить до екзоскелет. Теперь ходим на ближайший питальник. Ой, здесь зелена. Я зелечувать была. Так, я спочатку хочу вагончики оглядеть. Джорджик, певно, тут, только здесь побач был ранее. Ну, навряд чи буде. Ого, шкелет то, як завсёди, буде качати гульні. Бо надто імбовая реч. Здається, там які-небудь аномалії будуть, мабуть, артефакт, ні? Ні. Нема. Я дальше не поглядел, мабуть, Сидорович був просунутий гэтый детектор. Не подумал щось. Не подобається мені це. Тримай на прицілі! Я в укриття! Що?
Кого яны там побачили? О! Вось гэта я разумею, шротнік. Мужики, ну... Вы ж осторожней. Ось подстрела. Про нескінченість болтів, а взагалі було б прикольно стояти біля домів. Груп сталкерів, ящики з болтами, де їх можна поповнити. Ну, так. Ну, насамрэч, ну, знову ж таки, це була аномалія. То, що кількість нітаў была абмежаваная. Але іх знаходзілі просто ў целах якіх-небудзь. Дарэчы, споклічу Прыпяці у нас гэты смятнік застаўся. Палка гэтая. Ёма, що відбувається? Ось мені поганенько. Кривотек некий пайшов. Яй-яй-яй-яй. Ну так, я побачив, що ніякі уламки шкла. Оп, знайшов. Просто цікаво, таких аномалій не бачив я ще. Що, в сраку. Тікаємо отсюди. Так, і що ви там отримали? Корона. Артефакт трапляється у зоні нечасто, утворюється аномалії гравітаційного типу. Схоже, з ювелірною прикрасою забезпечила короні високу ціну на чорних ринках Великої Землі. Фізичний захист слабкий, витривалість слабкий, вплив радіації середній. Та щось таке собі. Ну, 14 тисяч коштує. Ну, усё ж таки, я спадзяюся, артефакты здаваць менавіта па квестах. Так больш грошей будзе. Так, наступны пытальнік. Гэта у нас будзе вось гэтая ферма. Ці што гэта? Але спачатку ў гэты бок бы злётаць. І што гэта ў нас за будынак? О, чыгунка. Тут только штучное абмежаванне на выход з локацыі. Я думаю, мабуть, можна перайсці вось так, але не. Так атрымліваецца у нас скеля перашкаджае там прайсці. Собаки пошли забиваться. Зламаны гад. Не, нічого їм цікавого немає. Ніякі не унікальні. Не особливе.
Ай. Не ратує. Коли з гори пройшли побач. По уступу. Ну и где они посели? Ого. Так, минус 1 собака сам. А що ж так зараз червоненьким позяла? Ну куди ти подлагуєш у цей момент? Собака сам не що знімає. Ой, той таких не. Це вже питання до фоксіаніка мало. Чи є щось таке? Да ну будь задолбете. Оп. Червоненьким там ока. А, засілковуються гэты світлофор атрымліваецца. Ад электрычнай аномаліі іздзяе, прышпільна. Так, а ведь що? Я этого не пам'ятаю. А, это мы за мостом уже. За мостом. Так. Ты ходим на ферму. Шукаем там все, что можно. На 100% там якось схованка буде, не схована на іншому місці. Я впевнений, можемо її не знести. Боже, на шею налагать пішов. І откуль ти кричав? Есть же кольки. О, Дик. Да, ей. Ну ладно. Вроде-ка набегли. Так, нічого покуль не бачу.
Ладно. Йдемо в головний будинок по криху. Мужик! Я тут! На горі! Ладно, ладно, бежим, допомагать. Кали, конечно, не пастка. А подякувати? Ні? Ох, сталкер, дякую. Я вже думав, кров'ю стіку. Сходив, бляха-муха, за схроном. Не треба було лося з собою брати. Грьобані мутанти. Я навіть не встиг нічого зробити. Ти ж наче не новачок. Як тебе так кабани подерли? Та бляха лосю приперло розпитати мене про дещо. Неважливо. Загалом я заговорився та отримав бочину. Не знаю, як сил вистачило сюди доповзти. Але що я скаржуся? Напарника мого взагалі там розірвали. А він же чисто за компанію зі мною пішов. Так. Сховок на елеваторі. Ага. Так, може, дай присі, будь ласка. А, это и он так просто. Тьфу ты, ё-моё. Букет. Боже, там оконобойчики просто здесь все в поветре были. Ао. Що это? Спробує СРСР створити компактну автоматичну зброю самозахисту, попри невисоку ефективність, дуже популярна на околицях зони. Ну, тут тільки почалося, та йома. Ну, на правда ж пойде, а это под пистолет можно? Не, некое лайно. 9.18 використовує пістолетні набої. Хлопці, той хоч живий, коли ми рятували. Лін! Перший за сьогодні. Пішов поглядіть. О, до речі, тут такі цукерки написані, бачите? Во. Над прилавком. Ну, нещасний випадок відбувся. Ось посередині ровно. Уни. Торты и травму, неведомо что. Эй, кто у нас не заховался? Коточек. Нет, я не заховался. Переписка Лося і Сидорович. Сидорович, там п'явка напарника шукає, щоб до схорону пройтися. Як усе зручно складається. Тобі ти б доєднався до нього. Льоха Лось, нахера? Він уже всіх задьоб тут. Хоч відпочину від нього трохи.
Сідорович, забув, про що ми з тобою говорили? Іди з п'явкою, розпитай його, звідки гроші на Волину. Про сопівців запитай. Певно, він сам тобі на вухо присяде з цією темою. Якщо я правий, і він хоче спихнути артефактом СОП напряму, повертаєшся сам. А якщо я помилився, то хай живе. Заплачу в будь-якому разі. Ах ти курва, Сідорович. Люхалось, ну не знаю, у зоні вижити не усіх виходить. Той автомат мені його давно приглянувся. Ой, це лось пацук. Діло твоє, але тоді принеси мені його КПК і нікому про це. Каже 47. Ну, так це у нас же ж за стрим іде. Рахунок. І ну після кожного стриму обновляється. Щось справді йому погано, мені подається. Ох, сталкере, дякую. Я не Я КПК Лося знайшов. Так от, Сидор підозрював, що ти в обхід нього торгуєш з військовими. А Лось планував тебе вбити. Бляха! А я все думаю, чого він за мною ув'язався. Ну, падло, так йому і треба. І Сидор хай в сраку йде. Мене він підозрював. Та кожен, хто у нього на гачку, думає, як зіскочити. Гаразд, сталкер, дякую. Ось тобі координати схрону за допомогу. Я в себе прийду та піду собі. Куди-небудь далі від села. Ну, насамрэч, добре, що ляснувся з гори, бо ось бачите. І що висвітлилося. Засаджує. Sure. Ну так. І що, зараз будь-які не з'являться? Так, заплечник же ж обшуканий. Угу. Вітаночки сяджу. Дякую. Як маєшся? Ховався, дякую. Так. А ти хто такі? Ти кого, блін? Ти що робиш? Там щось цікаве? Розповіді. Що хотів? Щасти. Ой. Ну, коли шмат заховується, можна яку-нибудь холеру потрапити. Я дурень, я замість ніта скинув гранату. Ай. Я тільки потім побачив, зрозумів, що не робив.
Ну так, так. Это я крыху перабольшаў. Трэба яшчэ пад мост зазірнуць. Дык мы ўжо абшукалі тамаку ўсё. А так раней там у ценях Чорнобылю якраз на даху дзесь схованка была. Там, которая бы было менавіта на дах выйсці, і потым уже дзесь тамака ляжаў ён. Ага. Зрозумів. Ну, не то, как наоборот. Довольно легкая доступная схованка была. Коли ведаць як. Куды ён тэлепартаваўся? У анамальныя пайшлі бандюкі. Калера. Не паспеў подлечиться. Курва, не поспел я бинтик протиснуть. Ну, сватно. Так, ну карацей, нема сенсу обшукивать всередине, можно просто ісці адразу. Шо? Я у маці адекватны. А схованка раней была вось там, куды я зараз цэлю. У ценях Чорнобылю. Трэба было просто выйсці вось праз гэтую дзірку і прайсці вось туды на дах заскочыць кудысьці. А дзе чэл помер, гэта было альбо ў чыстым небе, альбо поглядчы Прыпяці. Там цераз анамалію трэба было праскочыць. Я ж туды зазірнуў ужо. Ага. Ну я не сплю, а чатик, мабуть, прочнулся. И ты у меня запытываешь? А.
Оп, схованка недалеко. Але як туди достатися? Тут каскеля. Люда. Напевно, там опять шора, і воно десь... Хай поки тут полежить, а то раптом бандитів стріляно. Угу. Чекай, опять шора ніяка. А, во. Ага. Ну, отрывляется так. Оп, артефакт 10 побольше. Так, треба подумати. Срака. Не только подумал. Срака. Да срака. Да ё-моё. Танчики, макет. Что ты як? Да ну что тут бывает? Боже, я же их сбиваю, певно. А, это схрону я вот такие. Ого. Опа! Я спочатку подумал, это посылка на Doom який-нибудь. А ось і контролер у нас. О! А чому він поруч з контролером був? Лавина. Боже, що відбувається? Я потрапив. Каніфоль. Артефакт. Щось нам погано. А ти юма! Псівопромінення пройшло. А куди? Срака. Миколка, він щось з киришками. Так, мені змінити зброю зараз хотенько. Ай-яй. Еще попущены. А что вы про меня не возникает, ну? Ладно, ходим отсюда. Ай! Да дай ты тело оглядеть-то, ну. Колено сапраўднае. Ой, аномалия. Канистры летают.
Ух, ну і п'ятшорка. Да ну ти, блядь, не знайшов час. Га? Ти що, примарився? Скам'ять. Що за артефакт таке? Ой, от через його? Каніфоль, дуже поширений артефакт. Твориться в аномаліях гравітаційного типу. Популярний серед ювелірів Великої Землі. Витривалість слабкі, вплив радіації слабкі. Ні. Ні, ну. А, ця лавина є зруйнована. Ні, я сподіваюся, целенька, можна буде продати. Ну, можно покинуть это самое. Гонки. Давайте, мабуть, до Сидоровича злетаем, скидаем. Кедр? Який кедр? Мені зараз крекер і крекер ДСМГ. А, гэта ось пістолет-кулемет, та і нейкая радянська ухта, букет С2. Спробує СРСР створити компактну автоматичну зброю самозахисту. Попри високу ефективність, дуже популярна в околицях зони. Знайшли, на продаж буде. Хакера якого хакера? Та тобі вистачить. Ще пара чарок. Сталкере, ходи до вогню. Ой, подозрительно это. О, нарешті новий фейс. А то ці морди вже за сьогодні мені обридли. Особливо твоя малява. Іди в дупу. Ти на нього не зважай, сталкере. Він у нас сьогодні енгрі. Вип'єш з нами? Но... Пригоди. Чи за все почнуться які-небудь. Давай. Відмовлятись буде невічливо. О, це вже діло. Відразу видно. Вихований мен. Вихований. Ну що, давай з хлопцями познайомлю. Он той синяк – Аркан. Був зразковим долгівцем, а потім спився. Має дуже тонку душевну організацію. А Не обов'язково. Гарік завжди пошарпаний був, а на смітнику взагалі став розвалюватися. І фізично, і морально. А ти з волі, як я розумію. Ну. Своєрідна у вас компанія. Ага, є таке. Але ми вільними на кордоні починали. Звели нас разом небезпеки зони та хейт до Сидора. Потім Так, хейт до Сидора. трохи розійшлися. Але все одно іноді тут збираємось. За лайф перетерти, минуле згадати. Щоправда, хлопці зовсім кислі сьогодні. А ти тут якими шляхами? Коліцями насолоджуюсь. Гуляю собі. Розумію, не дитина. Лише гляди, щоб до Сидоровича не занесло. Умить надурить. Сидор. Щур бункерний. Щур бункерний. Да, хв, это пусть просто через низенькие наладографики дискотека некая іншим часом добивається. Чим вас так Сидор образив? Чим образив? Ми йому якось хабар принесли, ледве дотягнули, аж потом кривавим милися. Він розрахувався,
Але на аптечки ціну підняв. Сказав дефіцит. Знав же, сука, що не маємо вибору. Тоді ще в селищі медика не було. Усе довелося віддати, що й у борг взяли. Тоді ми і вирішили валити від нього. Так, гівняні були часи. Хоча в хлопців і зараз не сильно краще. Поговори з ними, мен. Хай душу відведуть, бо я вже не можу їх слухати. Ой. У нас квест на розмови. Ну добре. Так, ну за ковбаску можна і порозмовляти. Ну. Воронин, черт клятый! Да я беру палюку на шматі! Частіше закусуй, солдате. Я накази нічиї не виконую більше. Та пішли ви всі! Воронин пала! Каже, тим, хто з улусом знюхалися, хрін, а не стволи нормальні. А там ці мутанти на нас вискочили, а стволи заклинили. І нема більше Андрюхи. Нема. Нахер Воронова! Нахер з улусом! Ой, это актерство, конечно. Не шалеть. Но... Огучка топ. Ну, братка, чого хотів? Яка ситуація на смітнику? Хрінова ситуація. Пахани влаштували безпреділ, натурально. Без Нестора така фігня відбувається, що дах тече базарю. Кожен на себе, мля, ковдру тягне. За Нестора такого не було. Що тепер робити? Біс його зна. Такими темпами свої ж горлянку переріжуть. Не може так і далі йти. Так зовсім з братви нікого не лишиться. Пахан має бути один, а не ось це от. Бачу, ти ниття хлопців витримав. Такий подвиг треба винагородити. От, тримай координати. Я їх на днях виторгував. Зеленого не маю, що там за хабар. Та й пертися туди так влом. Може, знайдеш щось корисне. Что там, аптечки будут? Несколько что? А где координаты? Певне награбував, стані схороними квити. Мені це знадобиться на зворотному шляху. Багато хабар набрав. А де ничка-то? А, легко пришло, легко пішло. Бери мені зону ще підкине. Охо, далеко. Ну, ладно. Колись потім буде. Запалки, які те саме. В яких запалках мова йде? Те саме. Я щось не пам'ятаю, як по... Запалки не використовувались. Ничего ж подпаливать не треба мало. Так, а где той сидр-то, ё-моё? Куда побег? Ты кто такие? Ладно. А что тут оказия? А, это ты сидишь. Ну ладно. Сказав ком.
А, ознаки націоналізму. А, то що ти скидав у як його, ТВ. А я ХВ. Я не бачу. Таки я ж не... В тих скріншотах, певно, ні угол не було. Зараз, боже, мені треба шукати. Ну, ХВ, то така просто нейкая виява. Я ось пакуль не бачу запалок таких. ХВ, де на їх поглядіть, та? Дякую за пошуханку. Грехи краде. Прямо. Ну вот что ему горехи, он же шкод. Так, лавину складаю, говорит, на продаж, а набої складаю. ПДА на продаж. Жовнірську аптечку складаю. Горілка на продаж. Частка. Так. Твой куфр гульцов. Ён абагульны атрымліваецца з усіма, якія падобны сустракаеш у селішчы. Можна перакідаць штосьці. Мышек вообще печаталось это имя каточка Боксе Рудого. Он ж руды? Да у тебя ж все руды. Я не руды. Якраз таки шери. Живий? От щасливий чортяка. О, А, ну так, я уже набито, вибачаюсь. Что, Сидорович трек змянился, что? Так, я хотел поглядеть... Не бачу я детекторів інших. Ну, навукоців, як по канону було. А, ні, трек не інший. Подалося. вдалого полювання, сталкере. Ну так, мы уже послухали особенно на вот этот трек. Эх. Под глебу чувать. Так, ну ходім ремонтувати нарешті. Зброя. Забійніший ствол, та? Та тут і робити нічого. П'ять есть. А, який боль. На гадюку криху не хапляє на ремонт. Радий був допомогти. Скіф вирмикиває. Даю пиво.
ще? Больш нічого. Сподіваюся, хопить. До керівництва. ХВ поглядим, ну мне ще з других міркувань Живий? варто поспеть за 2 тижні, бо у мене ж порваний стрім один, а його треба спампувати, з'єднати, залити. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Ну, буду намагатися. Ладно, криху енергетиків продати. Стрім порваний, кажу, один. Коли сот відбився, і просто мені ж треба спампувати цей стрім і змонтувати його. І это... І на YouTube, і на Patreon. Не, мне подается все ж таки постарее став. Бусівий криху. Радий бачити. Хочеш забійніший ствол, та? Та тут і робити нічого. Не, ось якраз таки лисим він мені подається був. Дякую, дякую, Януес, радий був бачити. Доброго починку. Ого. Дякую, дякую за стобічку, дякую за підтримку. Дуже приємно. Не порване? А чому я не повинен погано заливатися? Ну, я на криху больше по ваге, через то, что, ну, криху інший енкодер йде. Что то, что на твичовский заливает, на твич заливается. Думаю, да уже... Радий був допомогти. А, чекай, все, до меня дошло. Непорванное нормально. А непорванное просто можно заливать ровно с твичу. Там АКО кнопка экспорт. Просто на YouTube. Что я не хочу заливать шматки, я хочу заливать одразу целые стримы. Короче, у дашборде там видеопродюсер, контент, видеопродюсер. Контент видеопродюсер. Вибираєш потрібний стрім і через експорт на YouTube. Ну тільки треба, напевно, з ліковим записом на YouTube з'єднатися. И оно здесь через несколько годин. Так. Ось тим ти і справа, що стрім-то порвався і ось розвитий. Його спампувати. І просто як попрацювати, мені потрібно принаймні 60-70 ГБ вольного місця. З уже спампованим відео. Такое десь від 15 до 20 ГБ, звичайно, важить. 6-7 годин стриму. Бо я вже сутикнувся з таким пришпілом, що я просто не мог ніяк дорендерити відео. Десь там скільки було? 9 годин, щось таке. Десь вольних 60-50 гігабайтів було. І воно у мене злітало. Просто у виніку повинно було бути відео поміром 20-25 гігабайтів. Я ще не розумів, у чим справа. Отримлюється, просто місце під рендер не хапляло. Старые стримы так видаляются. Ну, 2 тижні філейтом.
У фіолетового живуть стрими. Заховані. Ну так. Ну просто у мене з усім зараз уже все погано з м'ясом. Ну 160 його у сталкер, ну це, конечно, шмат. Напевно, перша гульня, яка стільки важить. Брама 120-130 было, третій Borderlands приблизно то же самое. У меня зараз 20 вольных гигабайтов на системном диске. У партнера ось докладно не пам'ятаю, 3 месяца десь, але то не докладно. Ну, процесор тут таки не дійшов менавіта до теми розмови, але ось до гульні так. Чи ти за себе кажеш? Тебе ж обновлена система. Так, хтось тут таке є. Замени. Не, ну до рендера это хапляє, просто мне место не хапляє. А мы по краху, мы самое осторожненько идем. Ну, не осторожненько, а подробезненько обшукиваем, смоктываем. Мне подается, дики пришли. Ага, это ё-моё. А, это плоть. Я не поцелил. Ладно. Треба промацовывать перенабивание, был гоплык. Так. А, тут также уже был. Мне подавалось в іншому місці. Да ты ж перенабивал, ну что ты робишь? Не, мне подавалося каля этого, як його? Каля фургону, каля мосту які. Вагону, докладні. А що за пісня, мені цікаво? Я не чув такого. Боже. Так, якому ти кудаєш? А, Ігні. О, дякую нікому.
Так, мне треба браузер решить. Так, зараз поглядим. Ой-ой. Гучненько. Не, гэта якраз таки тое, за якую монетизацию здымаюць. Калі стрымерскі рэжым уключыць, яно знікае. Туди радіо не працює. Вітаночки, Рудок. А, ім'я випадкове. А я вообще не запам'ятав, хто за хто. Да і ім'я, но я не вельми пам'ятаю. Но Шазам не помилився. Но мы сегодня просто вырашили ризыкнуть. Ах, шалеть. Еще один шротник. На 8 набоев. Він полепее мусить быть. Что отбывается? Так, что за выбухи? Зараз поглядим. Так. Зачепило мене! Да мне подається на авто першим сталкера я набуля. А, може, я подумав, він ще живе. Зачепило мене! Кого зачепило? Кто это? Не, гэта не ворог. А я уже рыхтаваўся нож доставать з кішэню. Так, яно отключае простые. На жаль. Ага, то бог это сталкеры с бандюганами бились.
Так, ну я не уверен, что я все обшукал. Я на горище заходил чи ні? Що? Да ё, у меня знову маланка ляснула. Ну і зашибись. Маслини поїду. Вороги, ага. Виходь! По-доброму! пішла! Лимонку бери! Пацани! Так, все. Включаю браузер. Вибачаюсь, пісня не сподобалася. Лови сюрприз! Ё-моё, откуда их столько набегло? Бандеролька пішла! Я просто не зрозумел, кто это. Это свои были, те не. Цепанули, суки! О, все, достаем нож. Так, зараз. Так, ось кліпчик ось подобного моменту я хотів. Можна, будь ласка. Так, а я ще, до речі, не заховав теж відео, певно. Ну, не відео, а таке. Якось. Тебе. Так, ну, не заховал. Дурень. Дурень. Все. Пошли лутать. Добранж, нікому рад був бачити. Доброго відпочинку. Дякую, Фоксі. Так, ну якось. Я лічу досконало. Так, то що треба. Так, я одразу фічерую його. Дякую, Фоксі. Просто вчора там щось частенько перешкоджало. І по-друге, вчора ж я ж не додумався зробити, як я заходив з отеля і йшов з ножом.
Кому карма? Бандюкам? Якого біса? Тримай на прицілі! Я в укриття! А, усім. Ой-ой. Вы что, не свои? Вы кто такие? Легкие. Бляшанок, ти маєш на увазі шлюхи дивити знову, чи що? А, холера. Тримайтеся. Куда у меня интерфейс зник? Да что такое, божухна? Дайте мне облутать, ты что, ну? А, напевно, я тут так обшукав уже. А, так, я ж тут так это шрутник собрал. Він десь поряд. Над будинками. Yes. Тримай на прицілі, я в укритті! Займаю укриття! Никайся, не никайся, все одно найдем! Это кто? Это варта. Не разумел. Ты кто? Бандюк подается. Ну, так. Ну, я так розумію, яка падає на подлогу. А, ні, о. Щось за все червоне. Уже такое обшукать. Где убежишься? Да, что ты пришел? А, две желтых, ты поглянь. Не. Два желтых АКМ. Ладно, сходим отсюда покуль что. Не, это червоне. Ну, переважно я то, что у кишенях, коли жовтые бачу, тогда і збираю. Просто не бачно ж стан той зброї, яка на подлозі лежить.
Калі так абшукваць. Ну, па большай частцы яно заўсёды чырвонае на падлозе. Зрэдку штосьці іншае можа патрэбіць. Та што у вас адбываецца тут така бясконца? А, яшчэ жоўтая. Ну, ты паглянь-то, ну. І гэта жоўтая. Ой, яшчэ жывем. Опа. R16, кажы, що ти жоўтенькі. Не, ні халеры не жоўтенькі. Я глядзеў у кішэнях пераважана. Вітанчыкі Quicksilver UA, дзякуй за фоллоу, сардэчна запрашаем. Дякую. Музичка. Не. Я убежься обшукивать усё. Добрая такая заліва. На дворе прапрацавана вельмі файна асвятленне. Падобныя рэчаіснасці. Капеечы на высокіх маладах гуляў. Намся на сярэдніх. Що за гуки? До рэчы, гэтыя сталкеры, якія пабалакаць хацелі, зніклі ўжо, пайшлі кудысьці. Ага. Не тое націсну. Ну ладно. Та ўжо выцягну. До рэчы, а у нас выпадковы квест быў не на аграпрам? А, АТП. Чаму аграпрам я забыл? Сюда. Ну, непогана, конечно, схема. Мука, вітанчики, рады бачыць, як у тебе справы. Чаго новенького? Мы не бачылі, у нас тут сталкер.
Все. Добре, добре. Не треба. А я все апошнія дні, ну, з учорашніх днів хвалюся ось гэтай нагароді. Зараз. Чиняла Амаль? А, хворила? Ой, яма. Живий? От щасливий чортяка. Я все не могу успокоиться, угораю за шаршника. Типовий кот. О, це розмова. Поважаю. Ну, у нас, ну что, ось вийшов сталкер, пайшлі у сталкера, дагэтуль праходзілі, пачалі прыстанкі зла, ось здесь перед Хэллоуіном пачалі з нулёвага, як і рэмайстер, потым пайшлі першы, зноў ж такі рэмайстер рэмейку. Ось, а зараз на праходжанні другая частка, ну, пакуль што сталкер, перыядычна ўсё ж таки будзе прыстанак. Тамака скончваем за Клэр, і праходзім дадаткі, і потым трэцяя частка, і так далей. Да я не верю, што ўсе руды такія шалёныя, ну хв. Ну, Ухі кажа, що все ж таки так. Ксю каже, що то ж саме відбувається. Ну як так-то? Чому рудий колір робить з каточка нікого маніяка котячого? Як це працює? Ага, круг 3. Третя руда. Ага. Кончені. Ой. Ну, хве, ось у сябра, ну, персидські, я, напевно, по узмовчанні супокоєне. Ну, руди персидські. Каже, лапа був у сябра. Вітанушки, Макс. Да я просто не побачив, вибачаюся. Розповідав, навіть у чат не глядів. Зірочку для Сідора. Зорочку. Ну, у нас неякі додаткові, ну, незвичайно узяти, но я просто покуль покриху тут таке обшукую все. Зараз поглядим. Ой, так, лапку не сховал. Не было там ножу, ничего не было. А я не звернув увагу, була там оказурка чи ні, я просто пам'ятаю, що там некий особливий квест був. Так, зараз мені треба криху. Вдалого полювання. Так. Не, покуль яшчэ не. Покуль не прибрав. Ми обшукуємо мапу, що тут таке його. Дослідили все, що тут таке. Ну, амаль все, що з гэтага боку мосту. Зазирнули у пячору. Было пришпільно. Заходив у пячору, ось гэта по правому боку. Зараз.
Так, покінчити з нападниками. А, нездорова конкуренція, знайти Джигута. А, тільки ще з неї. Ну, ми покуль рушимо у тим накерунку. Покуль обшукуємо. Я просто знайшов. Ну, спочатку я знайшов ось кракер 860, а зараз я знайшов СПС. Я хочу його відремонтувати замість кракера. Ну, пойдем. Я просто поступово, я все ж таки хочу обшукувати мапу, ну, капу все у мене було. Радий бачити. Не льотить туди-сюди, а просто одразу все познаходити. Поглядати. Буде робити нічого. Так, СПС. 7300. Радий був допомогти. Идентификацию с магазином. Ну, СПС-ка поболее магазин моя БНБ. Не, бах не треба. Проходим сумленно. Так, тоді СПС-ку покуль викладаю. То еще потом поглядим. Так, бровинок. Звертання крові. Шакут, спільні кровотечі. Ну, вони нічого не важить. Ну, ремонт треба та ні. Сам реч. А ти продаєш жовту зброю, яку знаходиш, ні? Так, ладно, у нас по кольору Деянкові, пойдем по його. Інвентарі бач. Ага. Но... Я не упевнений, що варто. Наверное, щось ти хочеш з економікою зробити в наступному патчу. Але не, все ж таки треба сумлінно її лише проходити. А, ну а от з цим багом ледь хапляю. Ого. Так, сумлінно. Вітаночки, луки. Ради бачу, що ти як. Як маєш. Так, цукерочки. Скам. Такі, як папери. Маєш на увазі. Ну, щось подобне. Та ну якого ж ти, курва, ляду, ви тут таки без конца спавнитеся, ну не сумленно ж усім, ну. Так, я бачу чергового пацієнта на забойцю. Ну, а пошній день, альбо локація, альбо
Виходних то відомо болюче. Зайчики так, де історичні, але Люську ще зовсім має на увазі до деномінацій, які були. Там как хліб 10 тисяч коштував, ці кульки. Типок наїхав серваку, кидав скрин до ремонту фалабринного костюму, коштує 160 тисяч. Найфмют, який реже 60 ціни ремонт. Ну, такий самий преапгрейд коштує 300. Новий апгрейд дешевше, ніж поремонтувати вже готово. Ну, улучшить погано вельми, конечно. Ну, миллионерами были, ну то такое, я думаю. Так, здесь тут такое у нас квест. Покінчити з нападниками. А ні, не. Замінка. Курва. Добре, добре, Макс, дякую. Коли що? Курва. Или что буду иметь на увазі? Ага, і таскати задовбався. Ага. Ну, тоді дотримлюватися їм треба ребалансили. Що? О моя. Що я так погано заховався-то? Ні. Дурень, дурень. На каточке. Двоє світволівця, ну, після смерті ще півгодини буду по інерції марширувати і драйти толски. Ну так, типу викатячи. Excalibur from Hot з іншою скірочкою. До речі, ми Макс, ну, певно, наладив фільтр по словах. Ну, просто треба буде пододавати туди. Знайшов скриптик, який працює на стримерботі. Я ще не потестив і вже в будь-якому місці спрацьовує. Полуденце. А что на полудні? У меня нет географии, это просто гаплик. Чи мається на увазі менавіто у зоні? Полудень. Тут так. Я не так розумію. А, полудень. А я ХВ. Тоді ХВ.
Ні, Луки, так это не працює. Незручно тут оказами бедствия. А, они копированы. КМ. Заникайся. Давай допомогу. Ні, гэта не скам. А інакш бы эканомікі тут і наогул ніякай цукеркавай не існавала. Калі б кожны мог сам сабе дадаваць. Божух, я ж забыўся паглядзець. Я просто звыкся глядзець просто ў кішэнях, ці там укажу. Что такое? Что отбывается? Что за магия пошла? Не, мне зараз почнуть казати за скам. А, контролер. Так ось що відбулося. Та усьо, зараз все тримають. Усім по 1000. Не, ніяк не так жити, треба ж усім по 500. Як я не смачно льотаюсь. Ё-моё, ну такая мясось лайна. Негде сховаться. Ох, у меня аптечки скончились. Ну, экономика. Мы ждем. Кошти. Да что ты робишь, ё-моё, я хотел ліхтар отключить. Ну хтось ці двоє затримав, так. І так смачно від гранат льотають, але не помирають від їх. Ну, це ось де скам. Вітанки, Верговер. Не бачиш, як справи. Не аўтаматычны. Ну як ты гэта зробіш? Каб пад кожную гульню было аўтаматычнае. Да ё-маё! Я просто натискаю сполучение клавиша. Та помри ти, божухник, як же просто кущі блокують і той капітан помер.
Трізніння. Замовчання. Вы просто пошли кидаться в один одного цукерками, мне подается. Какая коррупция. Вітанки, сержант. Ради бачу, що ти як? Поганая місцевість, ну. Курва. А, это сталкер, ё-моё. Кто это? А ты кто такие-то, ты, коли я уже с нападниками покончу? Миритесь с цукровым диабетом. Від нас не втече! Он набив змарнував. Зачепило мене! Так, кого где зачепила? А, это Варта? Ты з Варти? Тоді твоя проблема. Кидає, що нельга побачить, просто коли на подлозі лежить зброя, у яким я на стані. Незручно кожен раз у торбу лізти. О, невідомий код вітаночки. Давно не бачили. Як маєшся? Их же ж купа была, где тело? Воєнне. Зброя твоя де? А во лежить? Шо, Макс? Jeszcze żółcienka, dobra. Сколько по наличию. Ага. Ну, слухай анекдот. Слухаю. Ё-моё.
Ти його топити. Жак. Нічого, нічого. Ну, ти маєш на увазі у світі гульні? Ну, я не розумію. В ігрі? Я ж кажу нічого, ось і того, ну. А. До мосту ми ще дойдемо, я зараз вертаюся знову на продаж всього. Золото нога. Сдадим квест. Повторяется. А, міркуєш там, коли так само телепортуєшся ще? Рідні краї. А именно подобное место у Чернобыля. Я это выше. Это кордон. Казались, что намагались робить, ну, распрацовщики, что намагались робить. Но это отповедает рэчаіснасці. Ну, это так, ну откулісиш, напевно. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Так, пістолети. АКМ. Плюс 6000. О, можна СПС отремонтувати. Що глянуть? Кого? Що?
Вдалого полювання, сталкере. Ну... Ти пам'ятаєш, скільки ти мені умовляла поглядіти документалку по сталкеру, чим це скончилося? Ну, ХВ, мабуть, поглядім. Ну, зараз просто... Не, ну можна спробувати все ж таки поглядіти, но просто ХВ. Докладно не зараз, мені треба все ж таки за 2 тижні до провести. Хотілося б періодично щось інше. Блять. Ну, Макс, у меня есть просто свой пришпил, мне просто не хапляе месца, как об'єднать запись стриму. Один стрим уже порвался после блакитной игры на смерти. Хочеш забійніше ствол? А мне треба принамсі 80 гигов. Один пістолет-кулемет, а другий АКМ. Яны розныя набої спажываюць, таму варта цягаць некалькі. Гаррі Поттера глядзець, каб дакладна адляцець. Тычоўскіх правілаў. Так, у мяне пашкоджаны панцыр, усё. Ой, вей. Так, модли. Не може встановлюватися покращення. Оптичні прицели. Зменшення віддачі, знос, зменшення ваги, швидкість прицілювання, зменшення розкиду. Та тут і робити нічого. А тому що заборонено на твічу глядіти певні стужки, там як розпрацовочка. Ну, ні. Хтось здимає, божух, на Warner Bros, на певне, як там, Netflix, щось подобне. Ну, Fox ліпі віде. Ну ось на перматч дають. Так, швидкість прицілення, зменшення віддачі, перестані під час прицілювання, не то. Дальність польоту кулі, зменшення розкиду, зменшення падіння шкоди, повільне зростання розкиду. Та йоме. Прицілювання, йоме, а на спейша немає худкості перенабивання, серйозно? Радий був допомогти. Тому Поттер вельми ризиковий. Вирішив Ной зібрати кожної тварі по парі. Приходять до нього 10 вартівців, а він їм: мені тільки 2 тварі потрібні. Ну що, ходім по квесту Сидоровича. А це і вчений до керівництва. Волосся диб.
Не знайшов? Добре. А ми поки рушим. Ой, я міркуєш запам'ятаю. Певно, до речі, казали за розшифровку, але я ще відомо не запам'ятав. Так як воно розшифровується? Ага. Зрозумів. Певно, навіть і казали розшифровку десь. Снег тут такий не зовсім подобно на то, як було під цим мостом. Певно, вужей тут таке було, ні? Що відрізняється? Рон бандитів. Так вы хотя убейте, ё-моё, там оказновку с бандюками биться. Ну, я не знав, куди заспавнилися. Як я думаю, не знаю. О, я тупо пропустил. Так. Ладно, простить, так уже обшукать. Да ну, не та кнопка, боже. Так, ладно, глядя, выкинуты. Эх, кракер. Зломаны. А могли дорожей продать.
Вірить в оба! Хто пописано дає? Так, я это промоцование знайшов, чи що? Це просто скринька набоїв була. Ні, як бачиш, да ё-моє, ще хтось живий. Це блє. Так само момент, як з чистим небом. Просто ось як з захопом кропок. Бо гульня просто спавнить, у парта є ще додаткових ворогів. Зламаний кракер. Так, і де їх зброя? Ага. Угу. Так, ну а теперь ходим схованку обшипать. Другий поверх. Або драбина. Окна вижу элеватора. Ага, ага. Сейчас зона в схованках. Ну, ходим до элеватора. Выше. На даху. О, ты еще живый? Так, сядете тут такая. Да мне не пофигу, ночь, не ночь. На тем же самое место схованка. Давай серйозно. Чекай, а не зовсім. А, во. Ага, 45-ки. Ну, непогано, непогано. Добре, не питай. Ну, насамрэч, я б на гэта, ведаеш, што сказаў Макс? Ауф. Просто ауф. Ну, до речі, гэта сапраўды падобна на тэлепорт анамалію.
На том же самом месте. Нічого цікавого. Ну, хоч вагони, блядь, спробувати самому заскопнути. Ну, Фоксі, це ж та аномалія, яка була в минулих частках. Ну, у тіні Чорнобилі, певно, не було. Була, певно, у чистому небі, у Пукліші Прип'яті, у її, коли заскупнуться, вона телепортує. Оп. Ага. А, нічого цікавого. Тут тільки тіло лежать. Тільки якось достатися потім. Ну, мабуть, треба було просто не рушитися, як воно добре тепнуло, не? Мабуть, просто по інерції прилітав. Так. Тепер мені якась треба з'їсти. А, унія ще тіло. О, так, это берем. Там щось лежить, мені подається. Подається. Давайте з того боку поглядим. Ну, краху на боечку пойдем. И так, после бойки с квестом, по квесту Сидоровича, что он шмат набоев змарновал по ДКМ. Ну так, я такое. Зрозуміло. Так, отсюда не сойти. Ну, я ось поспробував. Ну, действие выйти ее. Будем шукать. Конечно, то, что он забивается с 2 метров, это гаплэк. Трактуйский. И не кажем. То же самое. Ну, мабуть, просто на вагон соскокнуть. А, ну ось. Ось все. Я ще хотів з іншого боку оглядіти. Оп. Там щось лежить. І... О, есть. То собаки пришли. Собаки. Пішли з іншого боку мосту поглядім. Ось, Макс, тому я так довго йду до квесту і все далі. Бо треба ж все оглядіть, обнюхати.
Ну вось гэта хвароба, Макс. Мы дзесьці на пачатку стрыму паўгадзіны намагаліся патрапіць у адзін будынак. Ну я ў выніку, канешне, здаўся, але там просто ляжала магазин більшай міскасці калібру 5,56 для AR-416. Сюди. Дык аб чым я дзеля аднаго энергетыка. Ну там хутчэй за ўсё не толькі энергетыка, я просто хацеў тут дастацца. І на жаль, не атрымалася. Щось... Слухай, Макс, а ти не знайшов випадково? Мабуть, я штось не розумію. Тут така нельга ніяк легче на землю, як було у оригіналах. Бо тільки присісти я ось побачив і все. Бо є одно місце ось у кордоні, менавіта у селішчы, де за дверима ляжить ковбаска ды энергетик, а там, ну, калі присевши, не пропаузеш. Ніяким чином. Ну, гэта ковбаса, гэта важливое питання. Разумею. Ну, мне падаецца, няма магчымасці. Просто навошта тады пхаць у такія месцы, куды не залезці. Ну, ежу. Давай паглядзім. Так само за той лут скину. Ну якраз таки треба ўжо ісці. Ну яны статычныя. Я що, 4 поклав? Тільки тут таке тіло. Ну, зараз мені підтягнули увагу. Що за тіло? Ага, не 4. Ну іншую. Я б не той, як фанат був. Ліп на розостанешся. Сам би був не супраць. Ага. Зрозумів. Хапляє одну зброю. Ладно. Йдемо. Не розумію. Ну, ранее, звичайно, власно собранные грибочки были. По гриби ходить цікаво.
Perfect 13. Дякую за фоллоу. Запрошаю, таночки. Так, наліво мені насамрэч пайшлі падозры, а я хочу паглядзець. Калі створені аккаунти апошніх фоловерів. Так. 23 год. Разминуло 14-е, я еще ранее 16, 23, 23, 23, 20, 18, 18, 23, 23, 20. Ага, дальше. 24, 18 вересня. ХВ. Напевно, без боту. Вітанки, перфект. Просто лишь бы вообще стримеров крыху могут занепокоивать, раз то, что его там акаботы іншим часом набіги робять. Створені аккаунти. А, префект. Ё-моё, я дурень, я вибачаюсь, я лучше продёбся. А шо, про шо? Не, я ось просто заклопотівся моментом з вітами. З ботами. Не обов'язково, я думаю. Просто розпанталичу іншим часом. Что гляну, что там как. О, я на ее. Ничего себе. Ну, я намовчить. Угу. Ось, Макс, бачиш? Гляді, ось. Гляді, тут така ось хатка. На ось. І ось тут така. Да йома. Да йома, перескокни вже давай. За дверима лежить. Я ж бачу. Ну, коротей, вунь лежить ковбаска, вунь лежить енергетик. Ну, во, ось просто скам я гэта лічу. Нікому не вір. Ковбаси не існує, треба було написати в такому випадку. За що, карма? Ковбаску не дають залутати. Жах. Ти ж хто? Ти що, з гранати бавишся? А, то не, з зенітом, ладно. Хто його веде? Так, а що мені викласти? Система АР. А, вось, гэта якраз таки магазин под 416 увеличены. Так, мне просто цікаво. Ладно, спочатку продам сміття, потім поглядим. Но под серьезную бойку можно худенько все измарновать. Живий? Хоч. О, це.
Так, туди продаємо креми, вижити лайно. Вода. Води хапляють, так. $5700. С кроссмоками. Да не только. Далее же 100% будут какие-нибудь серьезные суворы сталкеры. Боже, я уже сам забылся. Ось только что в голове было. На S. Снорки. Снорков не было. Коль что не было. Вдалого полювання, сталкере. Уже рік у зоні, а від них Марвіра, вітанушки. Ради бачить, як у тебе справа. Що тут такий котов запхали? Ой. Засуджую. Ну ви що яны гэта зрабілі? Ну тугоплык. Рыльник. Дык то ў анамаліі яны ж з'явіліся, пэўна, не? Гра в доту была переможна серія 13 перемог підряд. Ого. Ну, крыльника, конечно. Проиграл. Ага, 51. А колькі коштує драмонтовать GTA R? І церква. Радий бачити. О, Ствол, так? ні, я не пригадаю. Та тут і робити нічого. От сталкеру добрую. Огучка просто каска. Ну, геймплейно по большей части это якраз таки минулые частки. Ну, это довольно непогано. Графика нават на низких наладах непогано виглядає. Ну, я просто на низких гуляю. Що ще? Ну, є некоторые моменты, ось Макс каже з економікою. Доволі погано. Так, ну атрымліваецца, я ўсё адрамантаваў, акрамя аэру. Лера, мне что, кракер все ж таки брать? Что? Да нема за що, мені ж. Я ж лянівая дубка зрабіў гэта на аўтаматычную. Той самы. Аўтаматычныя Радий був допомогти. аутики. День прожили, слава Богу. Ладно, атрымліваецца 5,56. Пакуль складаю. Я ір складаю.
Так, а это что за набои? Коробка 308. $9.39. Рынок, инвентарь, грем. Угу, да. Где я поспел это вообще наутать? Так, 45-ки. А сколько у меня 45-ок? А, не то я капшмат. 250. Я щось думал более. Думал, мабуть, перевести до разнастайности на інший пистолет или не. Так. Амаль 90 батонов уже. Так. Ну, добро, ходим по галлонам. 50к, я... Дык распрацоўшчыкі штосьці будуць все ж таки рабіць з эканомікай ці не? А, то бок нічога не казалі. Ладно. О, на дворе вось такое мармірне, бачиш, якое пригоже навальніца пачынаецца. Почуттях не будь там без вручаєчності. Ну, наступний патч ну, докладніше, патч обіцяли на наступному тижні. Ну, просто ось з того, що пише зараз Макс, доволі критичні проблеми з економікою. Ремонт промоцаваний там чогось промоцаванага каштуе шаленых грошей. І атрымліваецца просто промоцаваць штось новенькое танней значна, чым ремонт. Ой-ой. Радиация, что таке? Да рэчы, я ж забыўся той туннель паглядзець. Так, а шо у мяне не абраны квест на конкуренты? А гэта что такое? Ну, новачків. Вернуться до Сидоровича. А, я не сдал квест, я забылся. Дурень. Так, ладно, пока я беру вот это. И, мабуть, вернуться, мабуть, мы коли берем, дык Сидор там, а уже приймать не будет. Ось хв. Ау. Дід Северин, дякую за фоллоу. Сердечно запрошую, вітаночки.
Так, стара записка. Любиш копатися в чужих сховках і не полінувався ж сюди забратися. Розумію, сам таким був. Але з мене вже досить. Дарую свої пожитки, але натомість замов в сезоні словечко за колишнього сталкера Женя. Ага. І танки. Ти чого не очуняєш-то, ну? Я ж, певно, тебе не використав аптечку. Лера. Вау. Оп, тушканы пошли. Ой. Что это такое отбывается? Натуральное щародие. Дикие тушканы один за одним бегают. Вы кто такие? Это сталкеры, ладно. Ну еще не хапляет трофеев с подшвар. Яко першим сталкером было. Да, уж недалеко я дійшов, но здам ліпій квест, бо я не упевнений у наслідках. Вот что квест дадим. Вау. Ще. Ой, зараз заховався, дякую. Я вже не пам'ятаю. Мабуть, не так давно заховуюсь, мабуть, не відкладається у пам'яті. Але... Живий? О, Мармірин, він щось з киришками. Удало зайшов. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Так. Йому, я ж квест хотів йому здати. Я вже гранат налутав. Так, грабіжниками проблем не буде. Які кошмарили твоїх людей, можна забути. На кордоні всякій шелупоні не місце. Це мій принцип. А тобі вільний за допомогу. Подяка. Что? Цукерочки у нас идут до замовы треков, только пожадально не зараз, потому что браузер я навод зачиняю, как бы не прийшла. А ее еще мемчики. Ой. Ось мемчики кшталту таких, або інших. Ось вони йдуть за цукерки. Ну, часей за все там просто кліпчики со стримов. Ну, гэта вось позавчора мне ў голову прыйшло. Ці учора. Учора. Зрабіў. На весь экран. Ну, то трэба ўсё ж такі ідэі нейкія. Вось мне просто ў галаву гэта прыйшла і ўсё. А што яшчэ я хаваю? Потым прыйдзе штосьці яшчэ зробім. Ну, паступова. Бежим. Ну, у сутнасці, па большай частцы, гэта як поінты канала ідуць. Толькі я выкарыстоўваю іх з-за таго, што у мяне ліміт па нагародах за гэтыя за шучачкі.
Зрозуміло. Поховались, якщо, звісно, здохнути не хочете. Двічі попереджаю. А, так я уже на месте. Ось это удало. Так, про що це ми? Сталкер постояв, подумав і каже: добре, хочу, аби МСОТ пропустив сталкерів в зону без хабарів. І контролер такий: я чого, мужик? Я сказав, незвичайний, я не казав чарівний. Не час спати, відбувається викид. Мужик шов, не час спати, відбувається викид. Не шов. Що мені твій викид? Почалася дискотека. Сподіваюсь, усі знайшли глибоку нору. О. То ми з вами одразу прощаємося. Як уся ця фігня скінчиться, повідомлю. Не знаєш. Ну. З моєю хуткістю нам туди ще, напевно, довго. Ладно, покуль викид, я, напевно, на латишку дійду. Тут така якраз музичка його. Ховаюся тому. Ну що за день? Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожня. Усе, викид відшумів. Якщо когось зачепило, кит на посту заштопає. Ну або доб'є, щоб не мучилися. Няу. Няу. Я знаю, що кожен нас помре. Життя — це божевільне кабаре. Я знаю, і вас звалить з ніг. Дієвий спосіб, старий як гріх.
Не, страманчиковий-то, водички. Це все. Тут така. Та я бачу, ти знову кугемліть почав. Зато я відбив той, що вчора згублене. Іншую. Усі гроші за неї віддав би. Нічна зірка. Утку свою вночі вгору задери, там ціле небо того добра. Ще й Не халява. Ой, жертовник. Так. Теперка, что мы? Квест я сдал, 1100, ну, конечно. С такой экономикой треба как поболее за квесты давали. Ну, ходим до этого жгута, кто он там. Ой, пригожу у день, коли нарешті на дворі нормальове. Не вось гэтыя дажджы і ўсё гэта. Як дзіўна ён трымае руку, калі бяжым. Калі звярнуць на цені ўвагу. Лутаманство ці лудоманство? Обновки? Ну, ось. Бронекамизолька, шротник. Яшчэ ў куфары тамак некаторая зброя ляжыць, але яна пад рамонт. Вы таваны знаходзілі. На кардон прыйшлі. Так мы ад самага пачатку з ПКшкай бегаем. Дякую, Лукі, за 11 літиком. Дякую за підтримку. Мемно. Ну, згодівка. Нейкую радянську яшчэ знаходили, тут такое. А, тут только больше базы нема. Сталкерская. Яй!
Яй! А ось із поїздка хутко стрелять. Це приємно. Это плоть. И назовутся. Так мы на кордоне зараз. Ну, не только спеши, но кордон во всех частях был. Ну, короче, СПС хоть и долго перенабивается, и ніяк это не повялишься. Хутко сеє. Але яна хутко стрелить. Так, 10 туток у нас жгут посел. Девять 18-е. Ну, пошли оглядать. Что это такое? Цікаво, они там можно подаровать? Канистру не нельзя. Треба було яшчэ стаць побач, каб зрабіць тую самую ремейк ці можна жерці ў паветры. Ага. Вось нібыццам з гэтай базы сышлі, яны так зрабілі. Оп, а там сейф. А там набои. Чому недоступные? Ключ нейкі патрэбныя. Дык... Нема лічбавую замку. Через дах, на жаль, не проскочить. Лера. Ну, мабуть, всередині чинялась би та брама, хвиле. Ну, гульнявая логіка вось гэта ўсё. Калі б было по войсе, тады б трэба зрабіць выйсце. Джута памёрлая. Так, ну добре, беремо усе. Переписка с КПК Джгута. Жгут, слухай, мужик, я подумав на твою пропозицію. Коротше, я в ділі. Що это? Оце вже серйозна розмова. Разом ми Сідора точно на місце поставимо. Жгут, ага. Де там ваша торгова точка? Товар куди тягнути? Що это? Західний залізничний тунель. Знаєш це місце? Жгут, та наче знаю. Лише спочатку прогуляюся своїми старими схоронами. Може, ще щось корисне на продаж знайдеться. Що там у вас за охороною? Сподіваюсь, підготувалися? Що? Так, знайшли 3 добровольців. Скоро ще кілька людей підтягнуться. Потрібна допомога? Можемо відрядити людину.
Жгут, що ж, ні густ, там краще при собі тримайте. А точку охороняти треба. І людей треба більше. Пошукаю когось у селищі. Некоторые візьму. По вздоху. Ну, до речі, ми тут тільки помирали з 2-3 метрів. Лясалися. А ось на культак. Прийом, Скіф. Що там по жгуту? Та почекаєш. У тебе з'явились конкуренти. Жгут мер. Мутанти розірвали. У КПК переписка про торгову точку у тунелі табору. Так і знав. Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен. Ах ти курва. Бажання не з'явилося. Нагороду потрою. Ах ти курва. Ось ідер подсук-то, ну. Ну, ён хоче, каб ми його конкурентів у таборці знищили. За потроєною нагороду. Навіть так шифрувати, напевно, не варто. Ну, у сенсі, навіть з такою божух, ну, кратей засуджу на усілякі. А, можна? А да, на. Ну, просто на усілякі. Тих іде. Ой, так, заполюжена нишка. Крыша влипли в аномалию, еще лишился склав тут, не пропадать ж добро. Не, ну так, не сказал. Що, усередині все ж таки? А як туди потрапить-то, ну? Мы ж ключо там их не находили. Да не обещаюсь, да не обещаюсь. И тут такая зачинена. Камеры. А, чекай. Той переключальник натиснусь і напевно все запрацює. Але ж ми всі варіанти досліджуємо. Не, я-то потрапил. Ну там у корычах, я его стрелом не переключишь. Ладно, давайте еще раз на дах спукнем. Ну соскокни ты, ну. Ой, бачите рычаг. Ну вот генератор подсвеченный. Лакі вчора намагався краще. Але воно так не працює.
Ні. І ну так побач, так далеко. Да уже постріляв генератор. І то не зовсім логічно. Треба ключі карацеї. До гэтых дзвярэй. Чакай, ёй іншая думка. Не. Сюди. Там замок на дверях был. Ой, лишний раз натиснул. У трейлеру? Не, я не бачу. Ці не запам'ятав. І що тут? Какая-то одна аптечка всього і все. Ну ладно. Пойдем до брамы. А, інший лук. Ну, доволі типова загадка насамрэч. О, сюди. Макс, а ти лутав в це місце? Та ну пожухне. Ну хіба що 5,56 і 60. Чесно. Ну так, да. Я зрозумів. Ну, вось гэта просто цяга утаманіць. Мушае падобна займацца. Так, дзе той табор, на які казаў Сідар? Ёма, пазаду яшчэ нычка з'явілася. Ага. Тады давайте спачатку сюды, потым вернемся да чыгункі, по чыгункі пойдзем по квесту. Не, не хочу. Просто павітаемся з імі, паразмаўляем. Мабыць, у іх якраз таки пацікавей будуць прыпасы танней. Я ж не пацук, як Сидорович. Зусім, канешне, шалеў. Чым далей выйшла гульня. Чым даўжэй жыве ў зоне. Квітанчкі ў кравульф. Бачыць. Нічога нема.
Ну ладно, ладно. Знову гранати. Скільки вже? 10 гранатів. У куфри там штук 30, напевно. А, я опошній момент побачив ту розтяжку. Ладно. Разу не отримали. О, бачу. Ага. Тут тако у нас дошки посыплются, бачно. Могильчик, тамушки. Ой. Рядом бачить. Як майсь. Грит з кримаком ти не назовеш, він ж так поступово з'являється. Так, комбінезон Найманса. Комбінезон створений Наймансами на основі спорядження спецпризначенців. Пластини з високомолекулярного полімеру, терамідні накладки. Не лише футуристично звучать, але і прекрасно протистоять висококорозійним умовам зони. Нічний захист криху менший, чим було. А колькі у його кишеню? Один контейнер. На колькі можна буде промасувати, треба буде поглядіти. Ну, у меня покуль это на две кишеньки, але промацовується на одну. Треба просто поглядеть, на кольки промацовується Найманец. Покуль что в этом полетаем. Иска для Клерса. Клерс пішов на випадок, якщо не вернемося. Підслухали бандюків з тунелю по рації. Вони базарили про сейф, де ховають награбоване. Сьогодні вночі підемо туди. Знайдеш записку, значить у нас не вигоріло. Ну або ми тебе лошару в долю вирішили не брати. Йо-моє. Хтось прийшов. Не, ну по ваге я бачу, но треба все ж таки различить по местах под артефакты. Плюс 8. Не, у вынику мы возьмем. Я ж не кажу, что я буду выкидать. Просто покулю там пошлендаемся. Першее можно поэкономить. Не бачу нічого. Не, ну артефакти на вагу, щиро кажучи, не урожають.
Все. Так, ну нам яшчэ лут подцягнули. Трапляецца. Так, выкинуты, выкинуты. Мигали с полэкшеном. Такие же. Угу. Ну, я побачу, що написав за 8 кілів. Ну, у виніку возьмем. Обов'язково. Бо тут тільки навіть бачно, що ось гэты самы камізолька жаўнерская наша это аж ну 7 кілів непрамацаваная важыць, а гэта 3. Я большую частку часу я просто бегаю, шукаю лут и все. Чим б'юся, щось інше роблю. Ось просто лутаман. Ой, дикі повзуть. А ви хто такі? Да, ну дайте зброю-то змянить. А, это плоть. Ну я ще пакуль не знайшов артефакти, які супросердаються, і тому я пакуль нічого не чіпляю. Що, варта прийшла? Не, ну насамрэч стороні непоганая гульня. Приємно пострілятися. Кап'єще ФПС був каля 100 роуни. Яно б зовсім файно відчувалося. Як я сюди і йшов. Ну туди ходім до этой схованки. І напевно знову кучера сідера, бо треба поскидати все, що здобили зараз. Токсичних, угу. Ну, покуль не то, як шмат місця було де шукати. А, тут ще не цікаво. Ну, все ж таки большая частка гульні гэта шутер. Ну як больше. Не, ну в сутнасці больше. Але так. Все ж таки прываблівае не толькі страліны, вядома. Ну, калі у іх є куфар, бо я ж хацеў бы і тэхніку іх патрэбны. Ладно, спачатку схованка, потым іншае ўсё. Ну, мабуть, до конкуренту потім зараз, правда. Що мяне напружує, що у нас 53 кілі зараз. З 80. Так, і що я тут таке пропустив?
Да я ж уже был на цягніку. Ну что мяне зноўку на гэтую схованку навялі. Каточак ужо ўсё знайшоў. Но на яеш навялі. Ну ладно, зато прибрали з мапы. Ну, ходим тады по чыгунке. По живой цели. Дык... У сэнсе, так усё, што супраць нас і прэ, усё, што варожае, яно жывое, як бы, не? Я яшчэ не паразумеў цябе, Лукі. Будапест, ты якось десь атрымаеш запіс размови, де чувак скаже, що сховав артефактами насрати місце. Місце не відмітять, по сюжету не повідуть, але тому важливо почитати чи почути, на які луки вони. Тут луки вони там будуть. Ага. Дякую, дякую. Ничего нема. Ну, ходим на вопрос чыгунки, поколь что там. Ну, ось йому уже тяжко йти. Мабуть, не звертаєшся. Ні, ну вядома, ми більшу частку щось обшукуємо, но іншим часом все ж таки б'ємося з кимось. Мабуть, просто бойки худше скончуються, чим саме щось відбувається. Так. Тут такой, пам'ятаю, ранее схованка была, ці саме артефакт. Не. Я заховувався так. Что ты простить ты не можешь? Ну, зачем дурный? Да ё-моё, Скиф, ну что ты таки... Гладкий стал. Ну ось, атрымліваецца гэты машиніст. Напіўся гарэлкі, ідзе апыніўся. Шылонкі вылецеў, ось так. Му нельга піць за старном. Да ё-моё, да выскакни ты, ну. На даху... Не то, каб штосьці бачыў. Не, пэўна, няма нічога. Пойдем далей. Знаєш, я тут подумав, тунель хороший, легко захищати. Але якщо кинуть гранату, то вдарить нас жорстко. Відлуння у цій трубі дуже потужне. Аго! Ти куди? Яка у тебе справа? Вован, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь.
Дякую. Здоров, сталкере! Шукаєш чого? Краще приходь пізніше. Буде на що подивитись, так би мовити. А чому пізніше? Чув, тут буде торгова точка. Усе так. Звідки знаєш, якщо не таємниця? З КПК Жгута. Його вбили мутанти на свинофермі. Бляха, щоб його. Краще б Льоха пацанів із собою взяв. Шкода. Тяжко без нього буде. Дякую, що повідомила. Ну і що не впадло було сюди прийти. Це ще не все. Ну так. Нашло. Сидорович найняв мене вас прибрати. Я цим займатись не хочу, але він найме іще когось. І не одного. Тож валіть звідси. А, чорт. Знав, що цей жирний павук нам спокою не дасть. Але не очікував, що пронюхає про нас так швидко. Дякую за попередження, сталкере. Тримай купони на подяку. Але ми не підемо. Скоро до нас народ підтягнеться. Багато хто хоче монополію Сидора зруйнувати. Ми встоїмо. Маємо встояти. Так, розібратися з торговцем тунель, повернутися швидко мені обов'язково. Каратей, покуль крама не працює. А, залишити тунель. Ну я гляну, ви ж не супроть. У мене это... Я хворий, у мене справка є. Так. Прощання з вусатим. Так, прощання з вусатим. Земля пухом вусати. Ти був справжнім сталкером. Під грапромом гуляв, до Прип'яти доходив і загинув тут, на кордоні. Звідки почав туди і повернувся. Лут пропустив, де? А, псована зброя. А до речі, а чому тут така бачно, ось, що, яким я на стані? Ну що це таке? А не бачно. Одинка тільки означена червоним чомусь. Йома. Пришел тут такая обрабовала, им пофигу. Ну, ось по-доброму, добре було б, каб яны зрабілі менавіта ось вот падобны цэтлік, ось як зараз я навёўся. Чырвоненькі. Так, 8%. 16, ага. 8% цэтлікам адзначаныя. Іншыя не. Ё-моё. Навальница. Где я лут пропустил? Где лут? А, о! Сейф. Сюда. Все. Удобно, что все. А у тебя тут только что? Ну, хоть. Смотрись, не хочешь. Так, выйти з тунелю, кажуть. Добре. Сидорич, прийом! Скіф вийшов. Стрілянини не було. Ах ти ж курва. Починаємо. Ах ти ж курва. Останній шанс.
нами, або покладемо тебе разом з цими баригами. Або я покладу вас. Зрозумів. В экзоскелете. Працюємо. Я не был готовым. Да дайте зброю, ты змянить, ты задёбли. Курва. Не, треба на нове, бо треба подрихтуватися. Ну, в екзоскелетику. Капець. Це вже треба, принаймні, за КМ в голову насувати. Ну, гранати його, так. Ой, не, гэта зноў колотить. Дупа. Ладно. Быстренько полутаем, заховаемся. В это... Обыска сюда. Так, на зброю сапсони, просто збираємо набої. Ну, я б хотів просто в голову настрілити, насамрэч. Так, ліхтар відключений. А, я ще не порозмовляв. Хлопцям. Ну, я не порозмовляв jeszcze. Здоров, сталкере! Чув ус. Це. Сидорич, прийом. Зрозумів. Рад. Або я покладу. Зрозумів. Да ё-моё, не поспел знову на бенчик. Сидорич, прийом. Скіф. Або я покладу. Мінус. Как граната прилетела. А шо, все? Я не пернабился. А, усё. Усё, перко, усё. Однако, конечно, пришлось в голову амаль обоему выстрелить. Скелетнику. Ну так, ось Локі продемонстрував, як ми ведемо розмови.
Недорого. Та я не з таким сміттям прийшли сюди змагатися. Як ще зброя. Так, я і збираюся зараз. Мабуть, я вже одразу краму та відчинять. Пожерть треба, що маль... Надо цілком. 78 кіля. О. Дякую, сталкере. Дякую, що став на наш бік. Сидор, падло. Війну готовий почати, аби свій трон ні з ким не ділити. Все. Треба валити звідси. Да не треба. Повернемося. Ага. Готуємося та повернемося. Треба на кордоні щось змінювати. Угу. А поглядать. Може, ще зустрінемось. А як же крама? Нічого тут таке нема. А кольки я нам грошей дав? 5000 мені подалося? Ні. Ну і що? Сидор тепер кошти запулить до небеса? На угол одмоется, щось робить. Ну, зараз пойдем глядеть. Божух, налить паузу. Прийом, Скіфе. Вирішив у героя пограти. Мабуть, подумав. З таким ставленням до справи та вибором друзів ти довго не протягнеш. Я навіть переживати не буду. Зона сама все зробить. Ой, покривдили. Злину такую. Цікаво, чи можна його забити нахуй? Після таких справ. То ніяк він зовсім справді козлом став. Таншки Севен. Так, питання, чому іменно вона вибирає українську локалізацію, то відповідає, що їм подобається, як звучить українська мова, та як вона передає атмосферу гри. Як вже робить локалізацію. Фу. Четверка максимально противна. Було б добре. Коли б заблокували. Ну, ще було б добре, коли б не додавали субтитрів на російських. Козел, это сидоришь, козел. Вольных гендляров замовлять на забойство. Это жах. Тебе когось вбити. Ну, Сидорович, я лічу, заслуговує на покарання після таких пришпілів.
А аби когось вбити, мені подається, ти ведаєш, хто подобним займається. Ой-ой-ой, ні. Аби когось вбити. Але, на жаль, я не мав. І бачу. Відчуває, напевно. І працює. Ну, до речі, Саю, на контагушке агучка топовая просто. Маю на увазі українську. Від самого початку оцінили. А, за опошні паўгадзіны? Ну, мы пайшлі да канкурэнта ў Сідаровіча, якіх ён замовіў забіць. Ну, аблуталі тамака ўсё, і калі выходзілі, нас сустрэлі найманцы ад Сідаровіча. Мэрла, ой, вы... Ну, у нас щось так само оцеплення абиякове. Наймицов нема, а... Ты ящерка бежить. Ну, погляньте. Куди... А куди я не зникла? Ой, який ж довгий шлях. Я ще бурчання, ніж не ігор підшов. Excalibur from Hods, іншую з кіришкою. Покуль добегли, уже мальновалість скончилася. Так, ну по-перше, я все ж таки підрихтую зброю, а то ну, хто його веде, що тут таке Сідарович? Я зараз зробив. Лучше пече. А через что? Землю. Так, цукерочки. Ось таке. Цукерки у нас йдуть, ну, амаль як поінти каналу, очки каналу. Бо мають свої власні нагороди, які через команду Меми і Меми 2 можна поглядіти. Або замова трека. Ну, замова трека все ж таки пожадана не на сталкера, бо тяжко. Вітанки. Ну, штогодину у нас розіграш відбувається. Автоматично хтось з глядачів отримлює цукерочки. Я не могу зброю в руки взять. Козлина. Подивіться, хто прийшов. Кинув із-за... Ой. Боявся сюди явитись. Ой. Сміливо. Почвара каже. Я теж вважаю, що розбіжності не повинні бути торговим відносинам. Кажи, чого хотів. Ось він як розмовлять почав. Але що зараз по коштах буде? Була розмова. Поважаю. Ого.
Станорчики, таночки. Як ти там, Ока? Як у тебе справи? Так. 549, что? Тысячу. Як написано, по тих коштах і продає. То бок на кошт не повпливало, не повпливав мій вибір. Наоборот, ніби би допомог. А ви це випадково не баг, Макс, ви считаєте, ні? Добре, але зайнято обошнім часом, на стримах поті. Без сырковых сушек. Ну, до речі, у мене сирки сушки його. Понеслась и соль, цукор. Так, а ну як 4311. Що? Ён неяк забагаўся, ці што? Чаму? Каштуе, колькі каштуе? Так, нават сушкі. Да щось у апошні час захацелася. Давно ты нам не хрумкаў. Ну, я ж... Один пакет пачаты, яшчэ один ё, а один я уже схрумкаў. Так, пиво 25. Что ему еще продать? Так. Чекай, мабуть, у його щось у рисунку додалося, не? У асортименті. Не. Але квести, я бачу, він більше не видає. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання, каже. Не, я, щиро кажучи, йому нацував після ось... опошнього квеста, бо тут капці просто. Что, не постримишь под час выбору? Чему? Вернулся до першопочаткового стану. Знову інтернет відключився. Ну, я щось сумніваюся, що хтось буде виходити. Там навіщо їм відключати. Точная экспансивность. Один набой. Але кто их еда могут отключить от дома? Их станется. Так, я хотел поглядеть, як у нас промацовывается камизулька найманца. Радий бачити. Та тут і робити нічого. Никифота, Белоруса, з марша. Где все в Варшаве? А что там, ака?
Так, комбінезон Найманса. Один додатковий, ага, два додаткових контейнери. Ну, все ж таки, а що чому середня коробка недоступна? Так, електрозахист, радіатор, хімзахист. Зменшення ваги, личний захист. Зменшення ваги, вантажоподібність. Еге. Радий був допомогти. Ну, не бачу, так. Так, а кишенька по змовчанню одна. Угу. Ну, то бок 3/3, добре. Тоді насамреч эту камізольку можна і продати. Бронекамізольку. Можно и минулую продать. Зараз. Ну, мне допомог Макс в чатику. Весь профит. Ну, просто геймпад гуляю. Так, дослідник. Так, я ще, мабуть, все ж таки погляжу, що там око дослідник, то по кишенях маємо. Промоцованим. Ты шо? Лезь ПДА не раскоцал, ты шо? Хочеш забійніший ствол, та? І он jeszcze каже, що добре ремонтує. Забороняюся. Так, зараз. Ти ж ні халер не розуміє, бачу, подається. Мені гук не йде. Ну ладно. Я це бачу. Ще ти почвариш, там, кажется. Бачу інші відео, що нікому скидав. Ну так, это и болоте, это грибцы. Так, я хотел доследник поглядеть. Так. 2. Радий був допомогти. Да, кишеньки. Угу, до 4 можно поширить. Ничего не понимаю, как. Вітанки, Шерман. Ой-ой. Зараз. Зараз. Что у меня не браузер разрешение, вы тут посылки скидаете, и он начиняется на новую, а ее вы не появится. Долго спускали.
Так, зараз виведу. Та йо-моє. Потенційна небезпека. Що? Ой, блядь! Яка небезпека, ви ще їбанулись? Я стою тут з PayPal розбираюсь. Офіційна небезпека. Йоп. Що це за прикол такий? Бля, я краще буду ждати патчі. Потенційна небезпека. Ну, я поглядел загодя на кон заборонок, на всілякий випадок. Не було. Тому вивів. Так, замовлений трек зараз. Зараз. Так. Там закрите вокна. Во, Song Request. Ані тобі хабара, ані навару. Такі ласти склети не тому. Ну що, виправив. Ну добре, що зробимо. Ну просто на усілякий випадок, мабуть, за недосвідченості можна щось пропустити з баронками. Ну, буває усіляке. Чого сумуємо? Непругу висиджуємо. От послухайте краще. Сидять два ставки. Без себе яка? Все, я вирішив. Радує добре, але ну, ми сьогодні у якості експерименту його включили, тому що ну, за авторських правил, бо у мене потім записи йдуть на YouTube. І ось треба буде поглядіти, як воно. Я, напевно, все ж таки виніку буду відключати. Ні, на їх я не можу включити. Так, що я ж хотів? Ніколи заборонку не кидав, сыночек? Ні, ось якраз таки тут така. Говорит, подман. Живий? От щасливий чортяка. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Пан автосховище, добре. Туди. Ну що, отримлюватися продаємо. Да ё-моё, ну это Stream Elements, он глючится. Посылка станочка, как то баронка. Ладно, продаем. Вдалого полювання, сталкере. Непругу висиджуємо. От по... Чиллермен, а тебе як гульня? Його один одного запитується. Так само запитаємося.
Ну, вось у нас так само цераз каточка на нізкіх гуляем. Экологи. Ну, насамрэч, нават на нізкіх ён непагана выглядае. Ну, мы просто цераз каточка на нізкіх гуляем. Мей, ты шо яно не кричаць? О, ёсць. Я косолю луки. Так. А шо, мы з кордоном усё? Амаль што. Чамусьці пытальнік з'явіўся на месцы гандляроў. Не, мне падаецца, Люся просто жартуе. А вот не падаецца, я упэўнены. Ну, так было прышпільна. Хі-хі-хі. Лютого уже близко. Что 16 лютого? Плюс ты ж цверджуш у красавіку, пэўна, не? Я щось поблытаў. Пунчик. Правда, у лютым? Четвер. Все равно каждый день это скам. Сразиться вот крысовиком. Лютый крысовиком. Да я просто не памятаю, калі у вас, ну, калі у Польшчы чацвер. Усё ж таки тлусты чацвер у лютым. Ага. Зразумеў. Так, месца, дзе разбіў стралец, пайшлі аглядаць. А гэта ў Польшчы штосьці па тыпу свята, калі ну, танныя пончыкі, щось такое. Традыцыйна ядуць пончыкі, і таму там казніжкі на ўсё гэта і так далей. Ну для Локі гэта дзень скаму. Але ты казаў, што даш яшчэ шанец. Я памятаю. Срака. Не толькі ў Польшчы, але ты гародні здае. Не ведаю. У мяне інтэрфейс знік. Ау! Не, ну там доўгая размова была, і ў выніку я памятаю, што Локі сказаў, што ўсё ж такі шанец дасі. Ух, выскакнуў. Ці ж ты пасеў артефактик-то? Ух, уцёк. Ну так, якраз таки уцёк.
Утворився. Не засмоктывай, не засмоктывай! Не засмоктывай, курва! Курва! Срака. Ой. Але не ў такой вялікай колькасці. Так. Сказаў, што будзе адчынены панчакарня мяса грані. Не засмок твой корм. Ну, якого? Ну, дайте артефакта собрать. Где он посел? А, во. Выхор. Вельми нязручно. Чего отказ? Так, дуже поширений артефакт, твориться молекули гравітаційного типу, поєднує в собі газоподібні та тверді частки в постійному русі, фізичний захист слабкий, витривалість слабкий, вплив радіації слабкий. Так, на вопрос у нас смітник повинен быть. Дженридж. А что это такое? Ой! Курва, налякал. Так ты заныкаться хотел, не стрелить. Что ты подманываешь? Заныкаюсь тут, он каже. Ж не вельмі шмат уже набоїв по ДКМ. Вітанки, весело снайпер. Ах, ну, бандюки. Ось вони агресивнічають. А не, у мене є іншого типу набоїв по ДКМ. Але зараз варто все ж таки під пістолет кулемет використовувати, бо їх уже просто до сраки ніяк собралося. Так, що я роблю? Ну, що я... Где третье тело? А, во. Сповещения нема. Никакого гляду. Так, это кидаю. Все, на продаж 2 одинки у нас є. Так, я б ще насамрэч злёта... Сюди кудись. Просто кап на усілякі нічого не пропустить. Катушка у Discord. Смотрим, поглядеть. Охо-хо-хо-хо. Покажу ніякі. Установчиком. Точек.
А, Золонар, що перша Тінь Чорнобиля, вядома. І на старті, ну, коли виходила, і от саме. І у красовику минулого года, і ще, мабуть, давайте періодично. Ось чисте небо і поклич Прип'яті, я ось вперше тільки в цьому годі пройшов. Ну так, так. На Агропрамі, певно, було. То АКМ. Засуджую. Ну тут така, гэту я потягнув у нейкої схованки. Та пішов ти у пекло. Есть в малой зоне. Не, ну, атрымліваецца, просто ўсе яго знайшлі. Той схованкі. У малой зоне. На першай гэтай локацыі. Здесь тут такая яго знаходзіць пажахну. Если гэтая схованка мне спакою не дае, але ну трэба ўжо вяртацца. Ну, даблутаць кардон. Так я памятаю, крыжы раней былі са схованкамі, але щось я жоднага крыжу пакуль не пабачыў і сумняваюсь, што яны будуць. Оп. Але. 10 секундаў затрымка. Не, нема нічога. А цёмна-то як? Лера, зараз будзе складана щось побачити. Но я ўсё ж таки даволі падрабязна ўсё абшукваю, даволі уважліва. І, на жаль, пакуль не сустрэў унікальнага пісталет-кулямёта. Это плоть тут такая. Якби еще не потрапить по сталкерам этим. Или это сталкеры, конечно. Его не снайперы. Ой, не сталкеры. Ты кто? Не, все ж таки сталкер. Ладно. А я уже нож рихтовал. Одно відео кайфуючим каточком кіно. Угу. Так, що отримлює. Добраніч, Луки. Треба було бачити. Доброго відпочинку. А йома, 4 ранку. Ладно, треба скончити кордон доїсти. Почивати. Так, а як би мне... Кіптюри які, а? Спонька. Угу. Вагончик. Мяу.
Лапки розмінає. Пригоженький каточек. Ну, нікер видатний. Текс. Щось не бачу, так час прилетів. Сортові ранку яма. Неприкметно. Ось коли, як казав пан Могильщик, поглядіть на сталкера, які увесь обколоті тими аптечками і увесь у бинтах, треба ще звернути увагу, що він мотає одну руку бинтами. Тобто у його просто була б одна вялізна рука у бинтах. Ладно, я хв, кто там, а где, я стреляю по тых, кто стрелять. Заминка пошла. Да вы кто такие? Где гендлеры? Так, это уже обшуканное. Стремляется по кульку. Зброя разнобитая. Ай! Блядь. Мяне забило маланком. Маланка просто ляснула. Я не долячился и все. Хотел обшукать, да заховаться. А, и они сами дали рады. Ладно. Я ж ремонтував не так давно, що я... 72% вже локаємо. Та йо-моє, ну що буває? До речі, мінус одна плоть, і аномалія порвала зараз. Зараз інші не бігуть. О, є ще одна мінус. Ага, добре, вообще. Ай, не, ну, давай выскакивай. Фух. Так, я ж, до речі... Ой-ой.
Пан Склепич, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдера. Як у вас герої прийшли? Турнір був ніякий, ті чим займалися? Ради бачить. Вітаночки Германії. Дякую ще раз за рейд. Розповідайте, як у вас справи. Ми тут таки сталкерим покрихо. Лутаем, обшукуємо, змагаємося, ось це і все. Не, забили шведа. Шлыханая плоть. И на шведа забили. А где у нас захоплення было? А як же ж? А як так? Ладно, давайте поглядим, що на автоматичному захованні. То ось просто конкуренти Сидоровича. Сидорович поводився зовсім як почвара, бо замовив їх забити. Так, і десь у этих кущах було. Так, ну, ходім, проведем. Мабуть, по скриптах насамрэч ён би швед потім з'явився живий. Или хто його веде? Ау! Ну що тут відбувається, боже к нам? Та тим же самим місце. Ось кажуть, Маланка два рази в одно і те ж місце не б'є. А вон не. Ні холери подобного. Ну, певно, по кулінарам я не йдуть. Ну ладно, хлопці. Злетаємо знову коло вёску. Щось мені є продать. Ну, дробість є. Ладно. Жить хоче. Куди мене занесло? Я ж мусив зараз до мосту потрапити. А, не, вийшли та тему ще. Що я там здається. Витяковская база. Ой, я грелку выпил. Облетал. Крыху. Так, а где я зараз-то? Вон там мост.
А що згубився? А, 4 година, то не было алерту. То просто Нікомило скидав кліп. Ось треба буде запитати Капіну, я ще раз на його посилку скину, і можна буде додати насамреч. Хавай, щось чомусь і не додав. Ну, варто буде. Варто буде гэта зрабіць. Живий? Пішечка. Це вже ділова розмова. Поважаю. Вихор. Готового міцеля. Ну, чому не мам? Вдалого полювання, сталкере. На млин? Да я ще, напевно, навіть на першим стриму. Ну так, на першим стриму, бо у нас ж потім на другим стриму прогрес скинувся. Ой, сухарюхи, ріжуть шапочки. Ну, тоді, отримлюється, буде Last of Us, як казав Лепус. Більш там, все з грибов почалося. Якщо отримлюються всі, до речі, квестів не мам. — 43 гранаты у куфры, ёма, 90 хлебу. Там так. Ну тут таке умовно так само зомбари, які під всі випромінюванням. Умовно. Я ж не поглядел, чому там капітальник тепер. А де ж нові ганляри будуть-то? Ну, до речі, ось мне тое, што прысынае асяроддзе нагадала вельмі 10-е каралеўства, там якраз таки былі грыбочки на балоце, і на тым балоце такое паветра было, што якраз таки прысыпляла ўсіх навокал. Вельмі файнае кіно з улюбленых. Аэропрам. Я хочу прибрать пытальник, а потом уже будем вырашать. Ну, насамрэч, я б, напэўна, вярнуўся на малую зону, потому что мяне непакоіць схованка.
Так, агропрам. Зараз треба. А, ось він. Йо. Так, про схімзавод. Чи то не агропрам? Ні. Чекай. Ні, я напевно були те. Що там яка було. Ну так-то яно завсёды було на лівий бок від свалки, але... Не яно. На правий бок. Не, по мапе мне тяжко зорієнтуватися. Вору, ось гэта? Не, не подобно. Не. Ну ось тут так повинна бути схвалка. До речі, а яе нема. Що тут такое? Гэта не свалка. Ну, зараз тягну. Ось було. Ну, так. Я просто навіть сам оглядав. Могла щось пригадати. Центре. Мені подається, простій просто вже буде власними очима побачити. Но... Ж не то, як я бачив купи сміття. А, во, яна. Одна. Не, щось не то. Срака. Ось від скримак пішов. Где я? Виходь, поки можеш. Да я что с курсором? Куда он зник? О. А, вось свалка, ё-моё. Во, все. Я щось глядел, он вось у гэты бок. Ага.
Так, атрымліваецца, он, напэўна, ўсё ж таки варта прыбраць ці не? Бо яно на гэтае слово стрыгерылася. Ну, я ж у спіс, які учора рабілі, той, што Локі скідаў. Угу. Ну так, добра. Так, я ўсё ж таки хочу злётаць на пытальнік. А потым, напэўна, вернемся на малую зону, і адтуль ужо пойдзем кудысьці. Мне па мапе цяжка зразумець. Адзінае, што кардон было лёгка знайсці, бо ўжо абсмоктан усіх бакоў. Усім вядомая зона. Такая. А, то не чыгунка, то штось іншае. Це ж дарога ад гэтага. Як там яго? Паматознавую світанкі, вітанкі. Ну, гэта цукеркі розыгрыш. Мне падаецца, што бачу. Штогадзіну разыгрываюцца цукеркі. Ну, цукеркі то валюта, калі што, калі не сапраўдна. Валюта, за якую можна выкарыстоўваць мемчыкі, штось іншае. Так, гандляры вы сюды перасунуліся? Ісавік, дзякую за фоллоу. Смешна прашаю, вітанчыкі. Таксама не могуць знайсці у войсці. А тамака ў будынку, калі выходзіць з млыну... Халера, я не памятаю, з якога боку выйсці з млыну. Карацей, будынак... насупраць гэтага хлева, дзе дзірка ў тую пячору. Вось просто хата нейкая, і ў гэтай хаце ё дзірка пад зямлю. Хлопец, што з табой? Спіш? Ён спіць, падаецца. Ого. Асталіся. Іх ужо звольнілі? Мне падавалася, я бачыў, што гэта самае заарыштовалі, не? День пройшов, купонки. Зараз погляну. Ну, адсюль забіцца можна. Но вось гэты хлеў, так, просто насупраць гэтага хлеву ё хата, а ў хаце ё дзірка пад глебу, дзе можна ўжо прапаўсці. Просто кому ты там дапамагаеш, няхай пагляне ў суседніх хатах. Іх вызвалілі, яны засталіся, ого. Ну, смелыя хлопцы. Вылет. Все, я зразумеў. Так, учора траплялі.
Ну, я маю на увазі, що я не вийшли вже, а все ж таки, що вони ще сидять. Капці. Дякую за фоллоу, to Hard Sleep. Сердечно запрошаю, вітанушки. Що тут? Чому зброя у дірах? Ладно. Просто тое, што па іх павязалі, я пэўна паўгады таму бачыў. І это таке. Що з цукерочками? Оп. Ракета. Куди я потрапив? Тут только нікого нема. Я ж зараз стягну. Якої сітки? Да я лучше шукаю. Гэта ж мой звычайны стан. Обшук. Я яшчэ здзіўлены, што тут только нікога нема. Жодного чалавека. Вось гэта больш падобна, каб тут такі сядзеў які-небудзь ты інжынер. Але зноў ж такі. Мы зараз по дарозе ад гэтага, ну ось, ад лакаматыва. Заўсёды забываюся назву, ад базы маднякоў, якая. Першая публікацыя, якая па першаму квесце была. Всё позачыненае. Ну, тут так далей пашырылі, тут такое ўжо... Раней ж просто туннель, пэўна, было, тут такое вось нейкія пакоі дадалі. Они неверагодныя. Я уже щось розуміюсь. Тут там з этих зетнутих. Я ніяк не ведаю. Де што робіць? Ой, а що я так шмат радіації там нахапляв? Оп, є ще лучик бачу. Пожарці ўжо хоча. Ну ось гэты туннель. Там далей вось па левому боку нейкія пакойчыкі цяпер далей. Якіх не было.
Можно вернуться до малой зоны праз гэты пропускны пункт. Ходим, напэўна, так. Праз чыгунку, праз все гэта. Чому тут камухи? Да? Да я не ведаю, как это знаходиться. Я ж кажу, я... Не вельмі сачо там у кого зетников и так далее. Вода мандарина. Совершенно так долго грузить. Тубок еще растут. И только летом. О, да. Мне благо проросли тогда. Ну, мабуть, уже наступным летом щось і буде, не? Ой, пригожий день. Десь там Печора. Десь. Вот тут знайдуся. Мабуть, по прозвищу підкажеш, бо я ні халери не розумію. Коли то, конечно, беспечно. Уже не выполнены. Что там, коли куди? Ё-моё. Дошло, капец. Ось я дурень. Капці то є. Квитанки, бо понашвіталися, хіба ні? Альбо ні. На городу протестного не віталось. Ё-моё, гэта уже, гэта шо, мем уже нейкі. Что адбываецца? Ты ж пэўна ведаеш за таймер. Штогодзінны розыгрыш цукерак.
знищені. Кірки під мемчики, або під замову музики. Так, хто ви там? Ви хто? Ви та варта тут якась що? Не, не бачу. Ну, Макс мяркуе, які ви сперфейт, што гэта за делюкс выданні якія-небудзь такое. А я ж пред геймпас. Не, а як бы так адбылося, калі ўжо гадзін стрым 7,5 гадзін ідзе? Вперше за день видихнув. Мабуть. Так, заховаюся. Мабуть, мені у таким випадку. Зараз. Так, дублікейт. Мені тяжко буде пересунути на потрібне місце. Блять, бач нам. Так, що там атрымалася? Не вельмі добра. Амаль криху на правий бок треба. Я ж можу так. Та ні, куди. Так, зараз подпись зміню. Yes. Так. Саме делюкс, я не ожидаю, що різниць. Вітаночки бачу. Для тіммейт перед замовленням дають унікальні предмети в грі, але треба якогось журналіста. Ага. Їх теж більше. Йо. Хто отримав? А теперь кого-то отрымливают через... Ну, какие у меня варианты? Альбо выбираю эту фичу цукерками за першее подавление подчас струму, альбо их же не ягодых будто не отсечешь. Що ти, сука? Думаєш, Сидор тебе захистить? Зря надієшся, бля. Він неправильних пацанів не любить, а таких як ти, Крис, тим паче.
З ним там хто надо зв'яжеться, і він тебе сам із села виставить. Типа як ростову мішень, поняв? Так що ти зря біжиш, фраєр. Тільки час мій тратиш. Я щось мені подається навряд чи не бутилість, на жаль. Але було б смішно. Що ти, дядя? Яй. Я там щось для хуціння. Ні. Так, ну вертаемся на малую зону. Знову чомусь збився гэты цетлік на археаномалія. Ты что лежишь, отпочиваешь, Димон Жижа? Ну и алкаши тут така. Ну я ж каточек. Кому то треба. Икс. Ага. Тут таке я вже очищав, алієни знову заспавнилися. Ай, боже. Жауніривити. Ну, лягаю, все добре. Дякую, що попередив. Иди со своей гранатой. Где та бандеролька, а? Ворог поряд. Продовжувати пошук. Ага, я на меня не сгубили. Ну давай, покажи головку. Действуешь на другим поверься. Він там спортивними практикуваннями займався. Прийшов каточок. Я ще й не поцелив за того, що присідав туди-сюди. Так. Небезпека країни. Как это можно назвать краиной? Так, здесь дробину большого. Ой. Подается, я на дах не заползал. Подається. Все ж таки. Та особливо нічого. Пройшли від пропускного пункту з кордону. Зараз рушимо до малої зони. Обшукую, як завсюди по дорозі. То магчиме. Некілька жовнірів стріляє. Да що? Президент шату. Вот так.
Ну, атрымліваецца, сёння зачынілі кардон, бо тамака больш нічога няма. Обшукалі все, што магчыма было, ўсё абнюхалі. Менавіта орку. Чаму співаецца гэты... Ой, шо? Дякую, вялізны ананім, дзякуй за 10 падарунковых, зусім нечакана, аж але дзякуй за падтрымку, дзякуй вялізны. Ну хв, я хв, хтосьці не вырашыў застацца нераспазнаным. Ну, дакладней, не аб'яўляць. Ну, у любым выпадку дзякуй вялізны. А! Люсі, дякую за 7 месяц, дякую за падтрымку. Так. Давайте паглядзім, хто атрымаў падарунковыя. Мегапазёрскі шуем. Сугардак. One. Так. Китайчик. Боягдозі. Шо так. Павліш. Сантьяго. 12. Кебабченко. О, пані Богема отримала. Рибослав і Зафіри Плак. Дякую ще раз. Вельми приємно, дякую за підтримку. Так. Кому? Шапку. Чим? Да ключи сам подписаны. Ой, не! Я дурень. Так, ой, забывся уже сполучення клавішу. Да не. Lucy Samuel resubscribed for 2 months at tier 1. Был подписаны 7 месяцев, 7 месяц. Еще 2 месяца отрабатываются подписки эти. Все питания дотвишу. А что ты? Так, аж... Тут я не разумею. О, все, отзначилась аномалия. Да ёма, не. Текай, Скеф. Агрессивный зерк.
Ну, Скіф так, не вельми розумний хлопець. Дякую ще раз. Німо. Дякую, Люсі. Так, о, все, значилося на мапі. Я просто хотів, щоб не було питальнику на мапі. Він чомусь збивається. Гроші! Гроші! Это голд? Это злиток? Ну это подобно на злиток. Отдай. Отдай. Так, зараз ми прибіжимо. Скидаємо на продаж, що там кая. Противогаз, до речі, гэта можна продать. Ён простенький, не цікавенький, альбо чакае. Альбо гэты быў лепей. Трэба па прамацаваннях паглядзець, што там каю. Куды? Таму, напэўна, першым зазірнем да гэтага інжынеру. Ой, отлагнуло щось. Давай. Hype chest open. Дякую за четвертого узровня тягник. Так, ну-кась. Пришпільна емотка. Добре. Треба буде потім обране додати. Так, а, я ж хотів до этого інженеру заскочити. Ну, хоч хтось пристойний. Радий бачити. Так. Зроблю якнайкраще. Глядим. Так, у нас оптик. Я одну кропку могу полепшить. А чому так? Радіозахист, термозахист, електрозахист, зносостійкість. А я ось ХВ. Ну, напевно, повинен отримлюватися анонімний глядач. Бо інакше справді повний скам это. Так, радіозахист, фізичний 20%. Стійкість 20. Я ось ХВ. Тут только є ще 4 кропки ніякі зачинені на полепшення. А, тут как так само. Не. Ух та ніяка. Не, я все ж таки сподіваюся отримлюваю. Ух та. Так, протигаз оптик 20,5 тисяч. А і не однольково коштують. А, то у меня 20 тысяч. Откуль у меня? Комбинезон Найманса. Контейнеры поодинке. Зносостійкість. Это зменшення ваги на одинку. Фізичний захист у будь-якому випадку на 30%. Зменшення ваги. Напевно, зносостійкість все ж таки візьму.
А, не може встановлювати це покращення? Серйозно? А що ти можеш? Не може, не може. Улю його руки ростуть. Щасти там! Ух ти. Та напевно зараз поїдем. А тут таке радіо нема. Кривденько. А от і мій улюблений клієнт. Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся. Так, добренько. Даем ПДА, пистолет, ТКМ. Ой, щось я хвилюю. Не розумію різницю поміж этими противогазами. Мені то, у якого ліпі фізична охова, але гэта можна пропомпувати на фізичну охову. Ай, продам його, короче. 7000. І нового нічого не з'явилося у продажі. Ні. Заглядай. Притримаю для тебе найкраще. Да у тебе ж нічого нема, що ти там притримаєш? Что треба викласти? 9.39, 56, а з гэтым ідзем усім. Ой-ой. 26 тысяч. Ну, непогано. Але, як уже агучили кошти, то, конечно, гаплык. Давайте я уже просто цалкам зачиню зону, і каля макового поля яшчэ ёо нейкая нычка. Тінка туди не бяжим. І спокойно можна будзе ісці, адчаваць. Нічого, то ви так само. Наадварот, гэта найлепшы лут. Консервы, колбаска. Не, не залетел в аномалию, добро. Ведаю, ну, скажу, хутенько злетаем и все. Де пойдем відпочивати. Ніколи у сталкеру такого не було. Жодної частки, певно. Я думаю, не стикався. З чого б тут таке з'явилося? Там той куфр, він же ж ще підписаний, як скриня гульця. Гравця, докладней. Дык ці раз гэта і не павінна. А, в модах. Мабуть, в аномалії чи чимось подобне. Ну, это же другая частка офіційна, а моди то, ну, тим більше. А вот такие глобальные штуки. Распрацовщики модов то зовсім інше.
Так, ось мы и достались. Ну, у меня такая подозра, что мы насамрэч залутали уже ту схованку, просто чамусьці я навернулася на мапу. А, то моды на Припять? Ну, я ось не ведаю. Не, здесь далее. А, не, это мы не лутали. Ну, нават ковбасы не было. Ну, крыху набою в леке. Пойдем. Ну шо? Ты чаму макавыя поле збілася, цэтлік? Як яно працуе? Я не хочу, каб яно было недаследаванае. О, ўсё, азначыўся. Не даюць паглядзець на зробленую працу. Тым, што мы все абсмакталі, ўсё аглядзелі. Колбаски пожарьте. Так, ну що? Малая зона досліджена. Кордон досліджений. Наступний раз уже будем переходить ті до агропраму. Ну, куди доля поведе. Мабуть, по головному квесті криху просунемся і обшукаємо гэтую зону наступную. А, ну так там у кого в любом выпадку еде. Лучше. Да як ты перенабиваешь ты? Ну ё-моё, ну что это такое? А где? Я не померли до гранаты. Дюки вырашили, что не час мне спать. Шкода, што ўсе дабітыя, зараз якраз таки на канчатак з ножиком прайшоўся б. Ну, цяперка ўжо дакладна ўсё. Захоўваемся. Так, ну зараз заховаўся. Так, галоўнае меню. Так, и я покажу, на кого зараз можно пойти. Так. История, закрытые вікна. Всегда. Ой, а куда у меня выпадка? Снега. Ой-ой. Так, это зачинить, вот сюда. Ага. Так. Альбо Вольтман, альбо Урзон. А, до Урзона? Во, добре, ходім. Макатені Чорнобилю. Ой. Я пишу. Так, що? Рейд створив. Так, ну, увечері у нас буде супермаркет.
З паном Могильщиком, Міхасьом, точками працягнем далей гандляваць. А пасля, ну, напэўна, пойдзем не ў сталкераў, станак зла, ну паглядзім, шчыра кажучы, щось мяне... Я не ўпэўнены. Ладно, паглядзім, просто калі скончым. Віданне пухнастых снів. Дякую, дякую. Що відбувається? Я ХВ, зараз йдемо у рейд, просто вже скончуємо, бо 5 ранку. Ну що, кордон цалкам увесь обнюхали, малую зону так само. Будем рушить, потім на наступний раз уже кудись далей. Ну ось. Ніяк так. Ви чого надать? Ну, так. Усьо. Всім я ще раз дякую. Дякую за подарунок ПВ. На глядач.